дорогою ціною. Діялося в 30-х роках 19 століття. Українське поспільство, поборене у класовій боротьбі, з ярмом панчизняної неволі на шиї, тягло свою долю з глухим ремством. То не віл був у ярмі, звичайний господарський віл, якого паша й спочинок могли зробити щасливим. Ярмо було накладене на шию дикому турові, загнаному, знесиленому, але овіяному ще степовим вітром і з невтраченим іще смаком волі, широких просторів. Він ішов у ярмі, скорившись силі, хоч часом від гніву очі йому наливались кров'ю, і тоді він хвицав ногами і наставляв роги. Вільний дух народу ще тлів під попелом неволі. Свіжі традиції волі, такі свіжі, що часом трудно було відрізнити сьогодні від вчора, підтримували жевріючу під попелом іскру. Старше покоління, свідок іншого життя, показувало ще на долонях мозолі від шаблі, піднятої в оборону народних і людських прав. Пісня волі, споетизованої, може, в дні лихоліття, чаруючим акордом лунала в серцях молоді, поривали її туди, де ще не чуть кайданів, скованих на людей людьми. На широкі бесарабські степи, вільні, без пана й панщини, рвалась гаряча уява і тягла за собою сотки й тисячі. От хоч би там, за Дунаєм, гей, там, за Дунаєм. Недобитки січової руїни, хоробріші, завзятіші, не скорились ворогові, звили собі гніздо в Туреччині і возили звідти на Україну, мов контрабанду, палкі заклики у кіш на волю до січового братерства. Ярами, коритами вислих річок, лісовими нетрями, прикриваючись нічною темрявою, ховаючись, мов од дикого звіра, тікало від пана й панщини все, що не заплісніло в неволі, не втратило живої душі, тікало, щоб здобути собі те, за що предки виймали шаблі з піхов або ставали до бою з кіллями та вилами. А тим часом ворог не дрімав. Власники душ, повернених у робоче бидло, записаних у господарський інвентар дідича разом із волами й кіньми, найбільш боялись того неспокійного, вільнолюбного духу народного, що його ніяк не можна було припасувати до панських інтересів, погодити з незмірними скарбами, які давала панові оброблена хлопом українська земля. Віковічна боротьба двох станів, панського і мужичого, боротьба хронічна, що часом приймала гострі форми і бурею проносилась над нещасним краєм, ніколи не кінчалась, бо й не могла скінчитися, хоч пан переміг. Ще недавно, вмившись в Україні власною кров'ю і накидавши в кодні стіжок гайдамацьких голів, пан смакував перемогу, пильно обороняючи свої права на живий робочий інвентар хлопа. Хлоп протестував, хлоп тікав на вільні землі, рятуючись, як міг, від панщини, лишаючи на рідній землі все дороге, все миле його серцю. Але й там, далеко від рідних осель, настигала його панська рука. На вільних землях зорганізовані були на втікачів лови, справжні облави, як на вовка або ведмедя. По всій Бесарабії ганяли дозорці, простежуючи скрізь по ровах, стогах сіна, комишах, болотяних річок, збіджених, змордованих людей. На півдні Бесарабії, від Бистрого пруту, по лівім боці Дунаю, аж ген до моря стояло на чатах військо і заслоняло волю, що там, за широким Дунаєм, за зеленими прибережними вербами, синіла десь у чужій країні. Голову втікача оцінено. За кожного спійманого прибережні козаки діставали плату. Сотки, тисячі нещасних попадалися до рук козакам,
і мусили випити гірку до краю. Лиха доля чекала втікача. Його отдавано в некрути, засилано в Сибір, катовано канчуками, тавровано, мов худобу, або з оголеною напівголовою, збитого, збасаманеного, отсилено в кайданах назад до пана, знов у неволю на панщину. Чого він міг сподіватися вдома від пана? А проте, мов талії води під теплим подихом весни, річкою текло українське селянство туди, де хоч дорогою ціною можна здобути бажану волю, а ні, то полягти кістками на вічний спочинок. То ти, Остапе, я, Соломіє, а що ж воно буде? А що ж буде, хай воно загориться без вогню й диму. Втечу, піду за Дунай, може, ще там люди не пособачились. От бачиш, сакви, бувай здорова, Соломіє. Тікаєш, покидаєш мене, і оце я лишуся сама з тим осоружним чоловіком? Ні. Тікай, тікай, Остапе. Коли б ти знав, що робиться в горницях. Пан біга по хаті, мов скажений. Бунтар кричить, гайдамака, він мені людей баламутить. Покликав осавулу, веди мені зараз Остапа Мандрику. Так, з живого шкуру здеру, чисто оббілую. Я ж йому пригадаю гайдамаці кодню. Так. В некрути, каже, отдам. А паня біла-біла. Трясся трясе її, а вона руки заломила та Ромцю каже, тікаймо звідси, бо ті хлопи заб'ють нас, як мого дідуся в Умані. Тікай, Остапе, тікай, серце, спіймають, катуватимуть нелюди, живого не пустять. Враг його бери, не так мені страшно ляха, як злість бере на наших людей. Застромив віл шию в ярмо, та й байдуже йому, тягне хоч ти що. Ех, піду, де воля, де інші люди. Бувай здорова, Соломіє. Перелазь, хоч попрощаємося. Остап перекинув через тин, за яким стояла Соломія сакви, і спявся на тин. На нічному зоряному небі виткнулась ставна парубоча постать і зникла по хвилі в густих бур'янах по той бік тину. Ну, та й кропива ж тут чисто попікся. Де ти, Соломіє? Поночі не видко. Ось я. І перед Остапом зачорніла велика, як на доброго мужика, постать. Ходім до ставка, посидимо під вербами. Плутаючись у високих бур'янах, пролазячи попід кущами, що тісно посплітались у цій занедбаній частині панського гаю, вони долізли врешті до води. Тут було парно. При повній тиші в повітрі густий гай легко затримав зібране за день тепло, і тепер звідти пашило, як з печі. По скляному поверху ставка, з глибини якого визирало темне зоряне небо, тихо плив білою хмарою туман і, мов наміткою, загортав, блимаючи в таємничій глибині зорі. Нічна задуха насичена була сильними пахощами татарського зілля, куширу, зогрітої води. Край човна в невеличкому плесі, оточеному осокою і лопатими лопухами, жаби лящали так завзято, що заглушали всякий згук в далекій околиці. Остап з Соломією сіли під вербою, але їм не говорилось. Події, що несподівано привели їх до розлуки, бай невідома будучина, яка кинула вже свою тінь на душу, збіглись у цей мент докупи і мов затулили глибину сердечну. Говорити мало, що скажеш кількома словами? Говорити ширше, навіщо? Не полегше серцю, не одміниться доля.
Та й ніколи вже, пора рушати. Ти ж кудою подасися, Остапе? Та мені аби на чорний шлях, а там уже якось воно буде. Там напутять уже. Ну то не йди, голубе, селом, щоб не побачив хто. Я тебе духом перехоплю човном на той бік, а там чагарником полем, та й вийдеш на шлях. Так безпечніше буде. Соломія підійшла до ставка, вскочила в човен і почала шарити на днищі. Капосний дід, одніс весло у катрягу. Ну та дарма, обійдемось. Одним зручним скоком Соломія опинилась на березі і з такою легкістю витягла з тину коляку, мов би то була застромлена дитиною ломачка. Остап сів у човен, і Соломія одіпхнулась від берега. Човен плавко погойдався на воді, а далі тихо й рівно посунув по воді над зорями, що тремтіла на дні блакитної безодні. Соломія з тихим смутком дивилась на Остапа і чула, як по її виду котилась сльоза за сльозою. Вони мовчали. Було б зовсім тихо, коли б не пекельний хор, в якому жаби, здавалось, намагались перекричати одна одну. Чорний панський гай потиху отсувався назад, закутуючись волокнуватими пасмами білого туману. Човен стукнувся в берег. Остап підняв свої сакви і поцілувався з Соломією. Бувай здорова. Гляди ж, не забувай, мого дідуся. Прикажи, хай вони не журяться. Вже я якось дам собі раду. Добре, Остапе, перекажу. Ну, хай тебе боронить і хова від лихого Мати Божа. Прощавай. Остап скочив на берег, легким рухом закинув на плечі сакви і незабаром зник в чагарнику. А на човні, як велетенська човунна постать, ще довго стояла Соломія, спершись на кіл та вдивляючись у чагарник, де разом з Остапом зникало її щастя. Остап ішов навпростець, минаючи вузькі криві стежки, протоптані товаром і пастухами. Йому був добре знайомий і цей чагарник з обгризаними худобою та вередливо покрученими корчами, і далека околиця, що розпливалась невиразними контурами серед нічної темряви. Одійшовши кілька гонів, Остап зупинився і озирнувся. Невиразною чорною плямою лежало сонне село у видолинку, і тільки в корчмі ясно світилось одиноке віконце і приковувало до себе Остапів погляд. Це одиноке світло серед сонного села було немов останнім «прощавай» рідного закутка, ниткою, що в'язали його з батьківщиною, з усім близьким. Але за хвилину віконце згасло, і Остап почув, що разом із зниклим світлом в його серці щось урвалось, і село геть отсунулось від нього. Остап непомітно для себе зітхнув і рушив далі. Чи то під впливом прощання й соломійних сліз, чи внаслідок реакції по пережитих турботах, його обгорнув жаль. Чого саме було жаль, він не міг би сказати, та й не думав про те. Так, просто жаль стис за серце, підступав до горла. Якась струнка сердечна бренькнула, зачеплена тим жалем, аж щагарів та знив таких рідних і милих. Він це почув зразу. Натовпом знялись давні згадки дитинства, неясні, невиразні, але вимагаючи частини серця для землі, яку він покидав тепер навіки може. Кожен кущик, горбок, долинка, кожна стежечка – все це було йому знайоме, промовляло до нього. Тут, в товаристві однолітків-пастушків, заводив він безконечні грища, тут він пас панську худобу, панську,
Тим то й ба, що панську. Та й хіба він сам за весь свій 20-літній вік не був лишень панською худобою? Хіба його батько, мати, Соломія, навіть дідусь його, що ходив у Січ, потім різав панів в Умані, хіба ж вони не стали такою худобою? Коли б вони не були панським товаром, то не міг би пан розлучити його з Соломією та силою віддати її за свого хурмана, не міг би сивого дідуся катувати на стайні нагаями, не похвалявся б оббілувати Остапа за сміливе слово. «Оббілуєш», – злорадно посміхнувся Остап до себе, – «шукай вітра в полі». І йому ясно уявилося, як лютуватиме пан, дізнавшись завтра, що Остап утік. Коли б хоч дідусеві нічого не сталося через нього. Та що йому станеться? Він уже старий, не сьогодні-завтра покладуть у яму. На згадку про діда Остап почув щось тепле у грудях. Ті билиці казки про Січ, козацтво, про боротьбу з панами за волю, яких він слухав, затаївши дух, і, не зводячи розжеврілого ока з уст дідових, будили в дитячій голові химерні мрії, вояцький запал. Не раз телята й вівці, спокійно пощипуючи травицю в чагарнику, були свідками козацьких нападів або уманської різні, виконаної під Пасичами під супроводом Остаповим. Воля, воля і воля – це чарівне слово, споетизоване столітнім дідом, розпалювало кров у хлопця, а дедалі з літами під впливом витворених панщиною умов прибирало більш конкретну форму, глибше значення. Народ стогнав у неволі, але стогнав потай, не протестуючи. І коли Остап, вихований дідом у давніх традиціях, зіймав річ про те, що пора вже висунути шию з панського ярма, люди спочували йому, але далі з почуття діло не йшло. Знайшлись навіть такі, що вклали панові в вуха бунтівничі речі молодика. І от тепер Остап, скривджений і цькований, мусив кинути рідний край. Йому було літ 10, як із-за Дунаю, з Січі, приїздили до них у село емісари. Він їх добре пам'ятає. Лежачи на печі і вдаючи, що спить, він чув, як вони довго гомоніли з дідом, оповідали про турецьку землю, про тамошні порядки, казали, що під турком добре жити, і закликали людей на вільні землі. Дід лишився, бо хотів умерти на своїй стороні, а дядько Панас як пішов, так і по сей день. Остап ішов вже з годину. Він не помітив, як минув чагарник і вийшов у поле. Безкраї лани зеленого збіжжя, що саме красувались в той час, дрімали серед тихої ночі. Було так тихо, що Остапові кроки лунали в полі, мов гупання ціпа на току. Але він того не помічав, як не помічав величної літньої ночі, що розлягалась по безкраїх просторах, таких свіжих, зелених, запашних. Від прудкої ходи Остапові зробилося душно. Він сів на межі й роззувся. Приємний холод пройшов по його тілу і приніс йому полегкість. Тим часом темна блакить нічного неба почала потрохи бліднути. Сходу дихнув вітрець і овіяв Остапа. І враз Остапові зробилось весело і легко. Він почувся на волі. Молода, невитрачена сила хвилею вдарила в груди, розлилась по всіх жилах, запрохалась на волю. Остап зірвався на рівні ноги і не пішов, а побіг далі. Йому хотілося гукнути на всі легені словами пісні або хоч крикнути, взяти отак щось у руки, велике, міцне, і зламати його. Але він здержався.
Він йшов тепер прудко, сильно вимахуючи ціпком, мов усю силу свою молодечу вкладав в ту ходу і в рухи, а думки одна за одною, як на крилах, летіли у пришлість. Не так думки, як уява. Уявляється йому Дунай широкий-широкий. Ну, як Дунай широкий. За Дунаєм Січ, басують під козацтвом коні, мов змії ті, повигинавши шиї. Козацтво як мак, жупан червоний, вуз чорний, довгий, при боці шаблюка. Попереду Остап. Кінь під ним гарячий, вороний, той, що у пана лишився на стайні. Одіж із щирого срібла злота, шабля довжезна. Він оповіда козакам, завіщо пан хотів його оббілувати, яка повелась тепер у них неволя в Уманщині, що треба піти й визволити народ з неволі, потішити на старість дідуся і одняти Соломію від її чоловіка, бо вона не хурмана панового, а його, Остапа, кохає. Козаки вклоняються йому, пускають із копита коні, кидаються у Дунай, перепливають його, а далі мчаться, Остап попереду, через луки й поля, до них у село в Уманщину. Чи бачиш, Соломіє? Раптом пурх, щось важке, як куля, з писком вискочило з-під ніг Остапових і черкнулось крилом об його груди. Остап так і отплигнув, мов хвиснутий зненацька батогом по жишках. Серце затріпалось в грудях і стало. По плечах полізла вгору мурашня. Тьфу, пек тобі, цур! Одітхнув він врешті, як налякало. І пішов далі. Але мрії вже щезли, мов птах розвіяв їх крилами. Остап знов побачив себе серед поля, почувся втікачем, недалеко від пана і всякої небезпечності. Світало. На блідому небі ясно горіла зірниця. Колосисте море синіло під росою в тьмяному світлі. От свіжого подиху ранку злегка тремтіли жита, з рум'яного сходу линуло світло і м'якими хвилями розпливалось поміж небом і землею. Над полем у високості співали вже жайворонки. Остап вийшов на шлях і озирнувся. Отдалеки щось манячило на шляху, немов який подорожній, клунками на плечах плентався шляхом від села. На шляху було небезпечно. Остап зміркував, що пан, дізнавшись про його втіки, міг послати за ним наздогін. Краще було повернути з дороги в який ярок чи видолинок. Там навіть можна переспати спеку, а смерком знову путь. Але тільки Остап звернув з дороги, як йому причулося, що щось немов гукає. Він озирнувся. Прискорюючи ходу, подорожній махав на нього рукою, бажаючи очевидячки спинити його. Що за мара? Першою думкою в Остапа було тікати. Але зваживши, що поки він один на один, жахатися нічого, Остап зупинився, очікуючи і вдивляючись у подорожнього. Тому, очевидячки, було пильно, бо, не вдовольняючись прудкою ходою, він інколи пускався бігти, придержуючи свої клунки на плечах. І вже незабаром Остап міг розгледіти його струнку постать. Був то молодий, безвусий парубок, міцно збудований, у високій сивій кучмі, короткій чугаїнці і з довгим ціпком. Остапові було чудно, що парубок немов осміхався, але коли той наблизився і привітався до нього, Остап з несподіванки скрикнув: «Соломіє, чи ти здуріла?» «Може, і здуріла», – сміялась Соломія. «Пек тобі, маро, чистий парубок». «Куди ти і пощо?» «За Дунай, у Січ з тобою».
Приймаєш товариша чи не приймаєш? Чи ти знавісніла, молодице? Чи тебе нині жарт узявся? Які там жарти? Скоро ти пішов. Я як стала на човні, так і задубіла, холодна, мов завмерла. Далі прокинулась і чую, що все мені противне, все гидке, і чоловік, і панщина, і життя моє безщасне. Пропадай воно все пропадом, піду я світ за очі. Вже ж за тобою хоч серцеві легше буде. Та чимдуж додому, за торбину, вкинула, що треба, на дорогу. Тільки, думаю, пан ловитиме нас. Але я не дурна, дідька з'їсть, що спіймає. Метнулась до комори, чоловіка нема дома, повіз паню в гості. Зняла з жертки сорочку й штани, тоді спідницю з себе, штани на ноги, накинула на плечі чугаїнку, а на голову шапку, і козак козаком. Шукай тепер, пане, парубка з молодицею. Ніхто не бачив, лиш двох парубків зустрічали. Що ж мені з тим, що скинула, діяти? Покинути боюся, догадаються ще. Взяла своє під пахву, побігла до ставка, прив'язала камінь і шубовснула у воду. Вічна пам'ять, а тоді селом та на шлях, та біжу, щоб догнати. Фу, як ухекалась. Що ж, приймаєш парубка в товариші чи ні? А що ж я робитиму з тобою у січі, гей? Оце сказав. Звісно, вона не піде до січі в братчики. Та навіщо, коли навкруги січі скрізь слободи, а в тих слободах живуть наші люди з жінками, з дітьми? Турок дає землю, займай, скільки твоя сила. Вона про це довід не знає від людей. Вони оселяться в слободі, вона хазяйнуватиме, а він з січі наїздитиме додому, а той зовсім облишиться на господарстві. А тим часом у дорозі вона хустя випере йому, догляне, голову змиє. При своїй небозі добре і в дорозі, хіба не знає приказки? Ну, хай же він не супиться, мов сич на гіллі, а веселіше гляне на свою Соломію, що задля нього вбралася в штани та ладна мандрувати хоч на край світу. Остап осміхнувся. Він властиво радий був Соломії, лише ота несподіванка збила його з пантелику. «А що б же тебе муха вбрикнула, що ти так вигадала?» – повеселішав Остап. «Та чого ми тут стоїмо?» – схаменувся він ураз. «День як бик, і вже он курить щось шляхом». Справді, сонце встало і оглядало світ палаючим оком, а на степовому горизонті, немов справді, зависла хмарка куряви. Остап з Соломією звернули шляху на поле і незабаром знайшли те, чого їм було треба. Тут у кориті вислого бурчака, облямованого по високих берегах червоним польовим маком, було безпечніше, ба навіть і деякі вигоди трапились їм. Вони надибали степову криничку, джерело, що ледве сльозило і виповняло природну западинку, оброслу травою, а далі течійкою шилось по закрутах рівчака. Тут вони порішили спочити. Спільний сніданок і можливість перекинутися щирим словом з близькою людиною, де решти помирили Остапа з несподіваним випадком. Його значно заспокоїли Соломіїні доводи, і обидва товариші, вже без зайвих турбот, натомлені нічницями, твердо поснули сном молодості. Сонце було низько, так у 2 чоловіка від землі, коли Остап прокинувся. Він хотів збудити Соломію, але лиш глянув на неї, як схопився за боки від шаленого реготу. «От козак-розкозак!» – реготався Остап. Той регіт збудив Соломію. Вона схопилась і, протираючи очі, здивовано зиркала на Остапа. «Ти чого?» Продери очі!» «Бачу вже. Та чого ти?» «Ну, тепер ходім».
Остап підвів Соломію і потяг її до кринички. Стань на коліна і дивись у воду. Соломія нагнулася і зазирнула до кринички. Звідти глянула на неї свіже, повне обличчя з карими очима, що так виразно біліло при картатому очіпку і пасмах чорного волосся, що під час сну повисмикувалось з-під очіпка. Тепер глянь на свої ноги. Соломія глянула і враз залилася дзвінким сміхом. «Ха-ха-ха!» – не вгавав Остап. Голова молодицина, а ноги парубочі. Вони реготались, мов діти. Вона тонко і дзвінко, як молода дівчина, він грубше, передчасним баском 20-літнього парубка. «Що ж воно буде?» – спитав перегодом Остап. «Та ж як хто підгледить твій очіпок, не мене нас халепа». «А ось що буде», – рішуче промовила Соломія, і з цими словами здерла з голови очіпок. Чорні буйні коси впали їй на плечі і вкрили їх нижче пояса. «На, ріж!» «Що ти кажеш?» – жахнувся Остап. «Ріж, кажу. І тобі не жаль, Соломіє? Ані крихти, ріж!» Уперто намагалась молодиця і сіла долі. «Та в мене ножиць, чортма. Ріж ножем». Остап стояв, вагаючись, але, бачачи молодицину впертість, вийняв ніж, поточив його об камінь і почав обтинати кружка Соломіїне волосся. Довгі пасма чорних кіс, мов мертві гадюки, тихо зсувались по плечах додолу і лягали на землі дивними покоцами. Однак Соломія дурила себе, запевняючи, що їй не жаль кіс. Як тільки ніж шурнув по волоссю, і до ніг Соломійних впало перше пасмо кіс, вона почула якийсь біль у грудях, що стисло за серце, і на очі набігли сльози. Робота була скінчена. Остап відступився від Соломії, щоб здалека краще придивитись до своєї роботи, а Соломія, мовчазна й замислена, сиділа долі серед обтятого волосся і вдивлялась кудись у простір. Заходяче сонце червоним світлом осявало цю картину, його стрункого й міцного, з чорними очима, орлячим носом і темним молодим усом на засмаленому обличчю, і її, що в образі білолицього чорнявого хлопця дивилась у простір засмученими карими очима. «Ну, пора нам рушати. Гей ти, парубче, як тебе звати? Семеном чи як?» «Про мене й Семене», – зітхнула Соломія і знялась з місця. Була темна осіння ніч. Густа мряка чорним запиналом єднала з небом спалену сонцем полонину. У долині на виднокрузі сіріло що широкою смугою і розпливалось у пітьмі. То був Дунай. Ще густіший морок виповняв глибокі чорториї, що збігали в долину по схилу прибережного узгір'я. В одній з таких яруг, глибоких та покручених по всіх напрямках весняними водами, на самому дні ворушились люди. То були втікачі. 2 дні і 2 ночі сиділи вони тут, у вогкості й пітьмі, ховаючись від козачих пікетів, розкиданих по лівому березі Дунаю. Якраз сьогодні, з опівночі, мусили вони прокрастися у прибережні комиші і там чекати перевозчиків за Дунаю. Було їх там чоловіка з 30 з дітьми, з усяким хатнім збіжжям, з слабими, навіть яких не можна було кинути в чужій стороні. По дні яруги неслось глухе придушене шемрання. Не то осінні води шуміли, збігаючи в Дунай, не то вітер бився в заломах провалля. Люди говорили потиху, сливе пошепки. Якийсь молодий, з ноткою сердечності голос оповідав звичайну історію втікачів. І попався до грека, і зазнав я неволі ще гіршої, як вдома. Гнав мене на роботу і вдень, і вночі,
а годував гірш за собаку. Сорочка на мені чорна, заношена, нужа мене напала їсть, і ходив, як звір той лісовий, та не смів і словом перечити хазяїнові, бо він нахвалявся наслати на мене посіпак. Ох-ох, вирвалось іще їх з грудей, і тихою скаргою загинуло в темному проваллі, де здалеку бриніла, як муха навесні, притишена пісня. «Отче наш, да буде воля Твоя», молився хтось з притиском і з чуттям. Хвора жінка важко дихала і стиха простогнувала. Межи втікачами були й Остап із Соломією. Зазнавши всяких пригод, вони врешті добились до Дунаю і вкупі з іншими чекали перевозу. «Ти ще не заснула, Соломіє?» – стиха обізвався Остап. «Та мало що. Так сон наліг на мене, так наліг, коли б уже швидше рушати звідси. Ще рано, до півночі далеко, ну й холод, чисто змерз». «Іване», – обернувся Остап у другий бік, – «як думаєш, не завадив би нам оберемок бадилля на вогнищі, га?» «Патку мій, та що аж наверх лізти, гей?» – жахнулось щось у темряві пискливим баб'ячим голосом і кілька разів відсапнуло, немов корова в хліву. «І куди його посилаєш? Адже він на своїх коротких ногах не злізе нагору», – кинула Соломія. «Ова, ова, бозна що вигадали. Я й не таке лазив», – образився Іван. І з цими словами стало чутно, як він подряпався на стрімку стіну урвища, важко й часто відсапуючи. «Бач, старається коти горошок», – промовив хтось із темряви. «Аби молодиця слово сказала, в пекло полізе». За кілька хвилин оберемок бадилля прудко летів у провалля, а за ним, обвалюючи глину й запорошуючи всім очі, скотився додолу тріумфуючий Іван. «От і не виліз, от і короткі ноги. Хе-хе. Якби не короткі ноги, сидів би один з другим поночі, а тепер у нас вогонь буде. Хе-хе-хе. Кресало є? Є. А губка є? Є. Ну, викришимо, га?» Торохтів він, мов горохом сипав. Іван метушився, бігав без потреби з одного місця на друге, шелестів сухим бадиллям, трощив його і складав на купу. Врешті черкнулась криця об кремінь, спалахнула на мент іскра, і стіни урвища немов двигнулись. Іван припав до землі і дув. Червону цятку, до якої він мало не торкався устами, розбирав гнів. Вона росла, червоніла, пирскала, мов сердитий кіт. І врешті, не витримавшись, схопилась полум'ям, бухнула сивим димом і заляла світлом дно чорториї. Іван стояв і сміявся. Нерівне світло осявало коротку, грубу фігуру з круглим ласкавим обличчям, зарослим, мов куделею, пасмами полового волосся, блимало по накиданих безладно клунках та по втікачах, що сиділи й лежали купками по землі. Круті глинясті стіни урвища жовтіли, і лиш вгорі, в глибоких заломах, бився крилами сполоханий морок. Остап та Соломія присунулись до вогню. Раптом здалека, з берега річки, почувся кінський тупіт. Всі насторожились. «Гаси вогонь!» – обізвався хтось пошепки і з тривогою. «Крий, Боже, ще помітять!» Остап знехотя почав затоптувати вогонь, хоч це йому й не вдавалося. Жевріючи бадилля, розповзалось скрізь, мов вогняні хробаки, сичало й курилось. Тим часом кінський тупіт завмирав вдалині і врешті зовсім затих. В проваллі знов стало темно. Всі мовчали. «Іване», – перервав хтось врешті тишу, – «розкажи, ну, як тебе жінка била, та як ти од неї забігаш сюди?» «Оце вигадав, щоб жінка та чоловіка била.
Та це ж беззакон, безпардон. Зроду такого не було. Хе-хе. Непевно, якось сміявся Іван, немов хотів підбадьорити себе. Іван пристав до Остапа десь у дорозі. Вони були з одного повіту, навіть села їх були близько. Це їх з'єднало. І з того часу Іван не розлучався з земляками. Весела і добродушна вдача Іванова не раз ставала їм в пригоді при довгій і важкій блуканині по чужих краях. Іван охоче оповідав про своє життя домашнє. З оповідання того можна було зрозуміти, що втік він не так від панщини, як від лютої жінки, яка мала занадто великі кулаки для малого на зріст Івана. От тою-то лютою жінкою й дратували раз у раз Івана, та він не сердився й добродушно викручувався жартами. Та хоч сите тіло Іванове спочило трохи від жінчиних кулаків, душа його шукала знайомих уражень, покори. Він прив'язався до Соломії, що огрядною постаттю нагадувала йому жінку, і за кожним її словом ладен був скочити хоч в пекло. Цю особливу прихильність до Соломії помічав не тільки Остап, а всі, і лиш висміювали бідного, коротконогого лицаря. «Говори», – дратував Івана той самий голос, – «певне, молотила як ціпом, коли б не втік, то пішов би досі на смуг». «Ну то й що?» – жваво підхопив Іван. «Хіба я боюся смерті? Сохрани Боже! Пошли, Господи, й завтра. Раз вмирати, не двічі, вмер і край, більш не встанеш». «Ні, краще не здихай, Іване, тут, бо будуть шкури дешеві». «Хе-хе-хе! О, бодай тебе, що вигадав!» – хехекав Іван, мов булькав із повної пляшки. На сміх його, однак, ніхто не обізвався. Люди були поважні, похмурі навіть. Тільки дитина часом заквилить і сповнить жалем провалля. «Чи не час нам в дорогу?» – поспитала Соломія. «Про це вже дідо всі знає, він тут порядкує», – обізвався Остап. Очевидячки, це питання всіх цікавило, бо по проваллю пройшов шепіт «Пора, пора!» і почалося збирання. Потихо, потихо, не всі разом, шамкав дідо всі, і все лазив між люди, все волочив їм ноги. Рушили. Вибратись, однак, із темної, покрученої та вузької території було нелегко. Раз у раз доводилось спотикатися, намацувати дорогу, падати, чіплятися за клунки, вставати і знов спотикатися. Ця плутанина зайняла коло години. Врешті війнув вітрець, перед втікачами була наддунайська низина. Всі зітхнули вільніше, хоч небезпечність саме тут і починалася. Треба було перейти рівне, незаросле і не закрите нічим місце, щоб опинитися в комишах. Дідо всій пристроїв усіх в одну лінію, а сам пішов попереду. Ніч була темна, аж чорна. В кількох ступенях нічого не можна було розібрати. Легкий туман вставав над Дунаєм, повз берегами, окутував утікачів. Вони потиху пасувалися. «А я вже вас держуся, як сліпий плота», – шепотів Іван до Соломії, йдучи за нею. «Куди ви, туди й я, щоб бути разом. А може, вам важко, то дайте мені клунок, я понесу», – жебонів він, важко підсапуючи. «Та не сопіть так, мов ковальський міг», – напучувала його Соломія, «а клунка свого не дам, бо я ще й вас могла б узяти на горгоші з вашою торбою разом». Коли ж ноги грузнуть, аж по столах хлющить, та ще щось, не згадуючи, немов чіпляється до ніг, не пускає. Починався мочер, порослий комишем. Чутно було, як шелестить комиш шорстким листом, та іноді хрусне під ногою суха очеретина. Ішли недовго. Дід-провідник зупинився, наказав усім залазити в комиші, скласти свої клунки і бути напоготові. А сам десь зник. Близько, зараз отут, дихала холодною вогкістю річка,
хоч її не видно було у пітьмі. Зверху почало щось сіятись, чи то дощ, чи мряка. Тікачі розташувались на мочері, під ногами в них плющало. Вони сиділи нерухомо, карячки, боячись поворухнутись та зачепити шамкий комиш. Вони дивились перед себе у густий вогкий морок. Ноги терпли, мряка покривала одежу холодною росою, вода затікала в обув. Очікування помочі, що мала прибути з невідомих вільних країв та визволити з неволі, напружувало нерви, розтягувало без краю час. Почуття дійсності втрачалося, усе приймало незвичайний, казковий характер. Напружене око вбачало у пітьмі якісь тіні, що снуються в тумані, наближаються, віддаляються, приймають незвичайні розміри. Часом бливне здаля вогонь і зникне, щоб з'явитись у другому місці. І знов темно. На річці щось плюснуло, раз, другий. Присяг би, що то весла отбивають по воді такт, що човни ріжуть хвилю і ось-ось стукнуть носом в берег. Однак скрізь тихо, широка річка спокійно дрімає в легкому тумані, чорне небо без перестанку сіє росу. Здається, що ця довга осіння ніч ніколи не скінчиться. Марні надії, даремні сподівання, ніхто не прибуде, ніхто не думає про те, що тут сидять холодні, стурбовані люди, і як Бога з неба чекають рятунку. Усе намарне, але око знов ваблять блукаючі вогні і рухливі тіні, вухо знов ловить непевні згуки, що родять надію, будять увагу. Тіло терпне, тіло деревеніє, кудись поділись ноги, що мокли в воді, не чуть їх, напівсолодка втома обхоплює людину, байдужість закрадається в серце. Все так, як слід, як має бути, і чи не однаково гинути тут серед цього багна, чи вдома в неволі. Ураз, що це? Сон сниться, чи чудо діється? Далеко за річкою блиснуло щось, немов з неба вогонь впав на землю і спалахнув, як свічка. Поряд сяйнуло знов, а за ним у третьому місці сильно бухнув полумінь. 3 вогні горіли, як свічки в церкві, і не можна було розібрати, чи воно на землі, чи на небі діється. Немов холодний вітрець повіяв і торкнувся обличчя. Всі стрепенулись. Та не встигли вони спам'ятатися, як вогні згасли, і одночасно десь недалеко в комишах жалібно завив голодний вовк. Та сумна скарга покотилася по річці і вразила втікачів. Бач, зголоднів, із співчуттям обізвалась Соломія. А я, ще й не такої заспіваєш, як живіт присохне до спини. А може, то він вас почув та плаче, що ніяк взяти. Хе-хе. Ну, ти його тільки торкни, Котигорошка, то він зараз і розсиплеться, невдоволено промовив Остап. А які ж бо ви? Хіба ж я що? Хіба ж я як? Поснули, га? Прошамкав раптом дід Овсій, вернувшись з берега. А зараз перевіз буде. Люди ворохнулися, аж ось воно перевіз. Груди повільно зітхнули. Десь раптом знайшли ноги, мокрі, холодні, задубілі, зомліле тіло забажало рухів. Дійсність розвіяла чари, розбудила мозок. А що? Вовк добре заскиглив, шепнув дідок на вухо Іванові і засміявся. А що вже вас ведмідь загриз, борони Боже, здивувався той. А я ж не казав, а я ж не мовив. І в його шепоті
Чулося таке здивування перед хитрощами діда і така наївна віра в те, що він зразу одгадав ті хитрощі, що Остап і Соломія мимохідь осміхнулися. Потихо й обережно всі посунулись до берега. З нетерплячкою вдивлялися вони в темряву, та нічого не бачили й не чули. Річка спала. На заході трохи вияснилося, і на мутному небі вирізалися контури чорних, мов важкі хмари гір. За річкою шуміли плавні. Не вважаючи на дідову обіцянку, перевіз не прибував. Люди нетерпеливились, діти замерзли, пищали, і трудно було заспокоїти їх. Місце було небезпечне, тут раз у раз вешталась кордонна сторожа, і кожної хвилини могла заскочити. Це дратувало. Нарікання сипалися на діда Овсія, всіх брала хід скоріш покинути небезпечний берег та знов забитися в яку нору. Там бодай можна розкласти вогонь і зогрітися. Ніхто й не дивився на річку. Коли це на самому березі щось плюснуло. Два човни м'яко шорхнули по прибережному піску, і тихий голос поспитав: «Ви усі тут?» На березі зробився заколот. Усі товпились коло човнів, кожний хотів скоріш зайняти місце, примостити свої клунки. Дідові Овсієві нелегко давалося зробити лад і спокій. Котигорошок одним з перших скочив у човен і завзято намагався стягти за собою якийсь Соломіїн клунок. «Соломія, Остапе, сюди, до мене!» – кликав він пошепки, і сопів, і кректав, і крутив головою, вовтузячись з непокірливим клунком. Раптом зовсім зблизька форкнула коняка. Усі оторопіли. «Сідай швидше!» – скрикнув перевозчик. Та було пізно. «Хто там?» – гукнув з темряви сердитий голос. В ту ж хвилину кінська голова наткнулась на купу людей, а над нею звісився козак, немов шукав чогось на землі. Протяг він наче до себе, скинув з плеч рушницю і бахнув над головами принишклих втікачів. Люди опам'яталися. Адже він один, а їх багато. Сміливіше кинулись на козака, та голіруч нелегко було його взяти. Тим часом стріл, певне, почули, бо з темряви неслась уже на втікачів кінська тупотнява, брязк зброї і грубі людські голоси. «Лови їх, в'яжи!» – гукали козаки, нападаючи на тих, що не встигли сісти у човен. Вони вскакували з коней і кидались на втікачів. Усе змішалося. Якийсь здоровенний москаль вхопив Соломію поперек і поволік. Але Остап насів на нього ззаду і визволив Соломію. «Матінко, рятуйте!» – верещав пронизуватий жіночий голос, покриваючи шум боротьби. А човни тим часом тікали. Вода кипіла під веслами, човни тремтіли й скакали на воді, як живі. «Стій!» – неслось з берега. «Будемо стріляти!» Гримнуло кілька стрілів і сколихнуло повітря. Кулі свистали над головами втікачів, але Іванові було не до куль. Він все ще махав руками і благаючим, розпучливим голосом кликав: «Остапе, Соломіє! А які ж бо ви, сідайте швидше, сюди, до мене!» І не помічав, що від берега одділяла його широка смуга води, а галас на березі покривав його слабий, пискливий голос. Що далі було, ні Остап, ні Соломія не могли добре пригадати. Вони лише пам'ятали, що бігли на отчай через комиші, через воду в безпросвітній темряві, з почуттям звірини, за якою жнуть собаки. Кілька разів Остап вскакував у воду, мало не по пояс. Часто Соломія з розгону натикалась на кущ верболозу, але кожен раз
Вони давали собі раду і знову мчали вперед, добуваючи останні сили. Врешті щось перепинило їм дорогу, і вони попадали. Ця пригода була їм навіть на руку. Лежачи на чомусь твердому і холодному, вони могли трохи отсапнути. Ноги в них тремтіли, груди важко дихали. Вони лежали й слухали. Навколо було тихо, від берега не долітав сюди жоден звук. Очевидячки, там уже все скінчилося. Сіяв дрібненький дощик, темрява знов стала густішою. Не почуваючи за собою погоні, Остап і Соломія помалу опам'яталися. Остап обережно обмацав те, в чому лежав. То горб, порослий травою. «Ага», – подумав він, – «ми, видно, наткнулися на високий берег». Вони спочили трохи, осмілені тишею, звелися і обережно побрели вздовж гір, в надії натрапити на яругу, де можна було б захиститися від дощу й холоду. І справді, незабаром почули під ногами розмиту глину і увійшли у чорну пащу провалля. Тут вони намацали сухе, затишне місце і тільки тоді почули, що страшно втомлені, зогріті шаленим бігом. Утома була така сильна, що брала верх над усім. Вони просто впали. Без розмов, без думок, вони поснули твердим, здоровим сном. Прокинулись вони не рано. Сонце, мабуть, було високо, бо жовтий промінь його повз по стіні урвища. Вгорі синіла смужечка погідного неба. Першою думкою в Остапа було довідатись, де вони. Він подався на розвідки і скоро вернувся, щоб заспокоїти Соломію. Скрізь тихо, спокійно, днина тепла, ясна. Почали радитись. Обоє згадали, що один мірошник з надпруту, одноокий яким, такий забіглий, як і вони, тільки з Поділля, хвалився, що знає спосіб переправити їх в Туреччину, і вони, певно, б звернулися до нього, коли б Котигорошок та дід Овсій не підбили їх тікати разом із ними через Дунай. Тепер нічого іншого не лишалося, як звернутися до того мірошника, бо переховуватися далі на цьому боці було небезпечно. Їх могли спіймати, надіслати до пана або запроторити в тюрму. Вони ледве вилізли з глибокого провалля і опинилися на спаленій сонцем сірій полонині. Низина, що приймала вночі фантастичні, непевні форми, видавалась удень дуже гарною. Широкий і тихий Дунай блищав проти сонця, мов криця. А з-за прибережних зелених іще верб здіймались у небо блакитні шпилі далеких гір. Розглянувшись уважно, Остап зміркував, що звідси до Кишниці, де стояв вітряк Якимів, буде верст із 30. Коли поспішитися, то до вечора можна б ще встигнути туди. І вони, почистивши трохи свою молдуванську, заболочену вчора одежу, не вагаючись, подались у дорогу. Вони йшли то шляхом, то стежками навпростець, намагаючись не звертати на себе уваги. Десь тепер наш Котигорошок з турком бесідує, обізвалась Соломія. Як не годує раків дунайських, кинув Остап. І їм уявилися нічні пригоди. Вони обігнули з правого боку Рені і подались понад прутом. З дороги видно було, як вився в низині кривульками глибокий та каламутний прут, а за ним, скільки око сягало, руділи стиглим комишем плавні і хвилювалися, як нива. Край неба щось курилося, дим низько слався над очеретами. Інколи над берегом пруту проскакував вершник і зникав за крутим поворотом річки. За прутом була Туреччина.
Вже була ніч, коли вони підходили до кишницьких вітряків, що ліниво помахували крилами. Радість їм у якимому вітряку світилась. Вони відхилили двері і увійшли. Там нікого не було. І Остап з Соломією присіли на мішках. У млині стояв теплий, приємно солодкуватий запах свіжої кукурудзяної муки. Борошняний пил висів у повітрі, а стіни, банти і постав були обсипані ним, як снігом. Біле павутиння фестонами висіло вгорі, гойдалося од найменшого руху повітря і кидало дивовижні тіні при жовтому світлі одинокої ліхтарні. Жорна м'яко шамотіли по зерну, кіш трясся, як у пропасниці, горіще жалібно скрипіло, за стінами вітряка в селі валували собаки. Незабаром з'явився заборошнений мельник. Придивившись своїм одним оком, він пізнав Остапа. Остап раз таки розказав йому, по що прийшов. «Добре», – коротко відповів Яким, – «трохи упораюсь і підемо». Остап і Соломія були стомлені дорогою, однак замовчали про те. Вони трохи спочили й перекусили, поки мельник засипав зерно та переносив мішки. Так коло півночі Яким їх покликав. «Ходім». Вони вийшли. Над селом стояв звичайний в осінню пору туман, він йшов, очевидячки, з річки, бо чим нижче вони спускалися, тим туман ставав густішим. Село виглядало, як з-під води, бліде світло лиш де-не-де блимало крізь імлу. Дихалось важко, всі троє мовчки спускались униз, а далі звернули в бік від села і йшли так версти зо дві, то спускаючись, то дряпаючись по горбах. Врешті мельник казав їм зупинитися, а сам пішов наперед. Остап з Соломією вдивлялись у темряву і нічого не бачили. Мельникова постать раптом зникла з-перед очей, мов розпустилась в імлі. За кілька хвилин він вернув і повів їх за собою вниз по крутому й слизькому схилу. Коли вони обережно спускалися з гори, недалеко від них блимнули два вогники і в ту ж мить зникли. «То лис», – пояснив мельник. Врешті вони зупинились. Мельник викресав вогню і освітив вузьку, як лисяча нора, печеру. Тут, видно, недавно були люди, бо лежала купка сухого листу та кілька грубих вербових полін. Мельників план був дуже простий – зв'язати невеличкий пліт, аби міг держати двоє людей, і в темну ніч, ховаючись від козаків, переплисти у плавні. А там уже безпечно, коли б не стало прихованого тут матеріалу, можна роздобути на березі річки, аби обережно. І одинокий Яким подав Остапові жмут мотуза та паляницю, попрощався і зник у імлі. Соломії дуже сподобався Якимів план. Вона мала охоту зараз таки в'язати пліт. По світі воскової свічки, що вони роздобули у млині, вони взялися до роботи і так захопилися, що забули про втому та сон. Та матеріалу було недоволі для плоту, і треба було одкласти роботу. Другої днини Остап опустився на розвідку. Показалося, що їхній схованок був у макітрі, але доволі було злізти нагору, як саме тут, мало не під ногами, ніс бистрі води пруд, вгинаючись у берег коліном і ховаючи обидва кінці за високими береговими виступами. Місце справді було вигідне для переправи, бо доволі було кордонному козакові загнути за виступ, і коліно стрічки зникало йому з очей. На березі валялись галузки, уламки дощок, і навіть цілі верби з корінням викинуті на берег повінню. Над плавнями чорними пасмами повз дим.
Тільки вночі Остап з Соломією зважились податися на берег. Вилазячи з макітри на гору, вони побачили червоне край небо, наче сходив місяць. «Що за мара?» – обізвався Остап. «Адже тепер не місячні ночі». Та Соломія, що встигла вже злізти, раптом отхилилась, мало не скрикнула. «А дивись, дивись!» Остап глянув і остовпів. Перед ним на край небі стояли високі вогняні гори. Та ні, вони не стояли. Вони рушались, як живі, хитались, тремтіли, осідали в одному місці і виростали в другому. Вони тихо жевріли, як купа іскристого золота, або вибухали червоним снопом полум'я. Відтак знесилювались, в'яли і гнулись од вітру, і знову росли, знов палали. Коли одна з них падала, друга підхоплювала її, здіймалась догори і бистро ламала лінію блискучих визубнів. Одних здіймалась на небі хмара і падала вкупі з далеким небом. То горіли плавні. З жахом дивлялись Остап з Соломією у цю картину. «Ні, не до нас іде, а вбік, за вітром», – з легким серцем зітхнула нарешті Соломія. Здавалося, розбурхане море вогню кипіло, ревло, бризкало вогняною піною, раз червоною, як грань, раз білою, як світло блискавки, і йшли сердитими хвилями на чорні, безборонні плавні, що причаїлись і тремтіли у нічній пітьмі. Однак ніколи було любуватися. Оглядаючись і прислухаючись, вони зійшли на берег. Не було нікого. От далекого світла внизу здавалося ще темніше. З плавні уставав туман. Вони знайшли, що їм було потрібне, і з великою обережністю, пам'ятаючи, що кожну хвилину може виткнути з-за виступу козак, потягли нагору оберемки вербового гілля. За півночі плід лежав готовий, аж просився на воду. Він був важкий, кострубатий, і його треба було нести так, щоб не ослаб мотуз. Остап і Соломія кректали, зупинялись, спочивали, обливались потом і знов тягли його нагору. Навколо ні душечки. Ні, їм таки везло нині. Туман стояв густий, мов кисіль. До світла було далеко, а кордонна сторожа або поснула, або вигинула. «За ким сонце зійде, ого, де ми будемо?» – радісно шептав Остап. «Тоді, каже, гоп, як перескочиш». На березі було теж тихо й безлюдно. Каламутний пруд дихав вогким холодом. Сірі, ледве помітні в тумані плавні, непривітно шуміли. Остап з Соломією потихо спустили плід на річку. Він хлюпнув і глибоко осів у воду. Коли Соломія примостилася на плоті, Остап одіпхнув від берега і тоді скочив. Плід захитався і пропустив воду. Прудка течія крутнула ним і понесла вниз. Остап попиравсь без стрині з усієї сили, але його кіл мало що помагав. Плід несло серединою річки. Якийсь час пливли вони в тумані поміж берегами, одірвані від землі й безпомічні. На превелику силу вдалося врешті вибитися зі стрижня та наблизитися до берега. Але й тут вода зносила плід, і нелегко було пристати до берега. Остапові пощастило, однак, зачепитись якось за прибережну вербу. Соломія вхопила за гіллячки, Остап придержав плід, і обоє вискочили на берег, втомлені і мокрі. Вода зараз підхопила плід, поволі обернула його і понесла вниз, укупі з харчами, забутими на плоту. Та це була дурниця. Вони були за кордоном.
Дивне почуття обхопило Остапові груди. Замість радості сильне обурення стрепенуло його істоту. В один мент відчув він усі кривди й знущання, які зазнав у покинутому краї, і, твердо упираючись ногами в нову, непанщизняну землю, він затис кулак і погрозив на той бік річки. «Бодай ти запалася, триклята країно, з твоїми порядками», – закляв він на голос. Одночасно на тому березі почулася кінська ступа. «Хто там?» – кинув у пітьму кордонний козак і, не дочекавшись відповіді, бахнув наосліп з рушниці. «Ой!» – скрикнув Остап, вхопив за груди і захитався. «Нічого, коли не влучив, тікай з Богом», – добродушно промовив козак і ступою подав здалі. «Що тобі?» – прискочила Соломія до Остапа і піддержала його. Вона вся похолола і тремтіла від жаху. «Ой!» – тихо стогнав Остап. «Поцілив мене отут, під серце». Соломія немов не розуміла того, що сталося. Вона торсала Остапа за одежу, тягла його з собою і з жахом повторяла: «Тікаймо, тікаймо, він ще стрілятиме, він вб'є тебе». Помітивши, що Остап не рушиться з місця, вона вхопила його під руку і сливе поволокла за собою. Вона вскочила в комиші і бігла прудко, наскільки дозволяв це Остап та густий очерет. Тряский ґрунт плавнів вигинався під нею, як на пружинах. Ноги грузли часом по коліна в цмоковині, цупкий комиш ламався, тріщав та бив її по лицю, плутався під ногами, а вона бігла все вперед, понята жахом, нічого не помічаючи, бажаючи тільки забігти якмога далі, укритися від наглої смерті. Остап несвідомо віддався їй. Він біг за нею, хоч з кожним віддихом і рухом кололо йому в грудях, і нападали часом лоссі, а з-під руки, якою він затуляв рану, стікало щось тепле й мокре. Аби лиш перебігти оце місце, аби лиш перебігти, і все минеться, і нічого лихого не буде. Блукали думки в його голові, і він біг, напружуючи останні сили, аби не відстати від Соломії. Врешті він почув, що мліє. «Стій, не можу», – шепнув він, опускаючись додолу. «Що тобі?» – опритомніла молодиця, схилившись над ним. «Крові багато витекло», – насилу вимовив Остап. «Тебе зранено де?» – скрикнула Соломія, опускаючись перед ним на коліна і намагаючись розглянути рану. Але було темно, як у льоху. Не видно було навіть комиша, що стирчав густо, мов жито на ниві круг них. «Де тебе зранено?» «Отут, під серцем». Соломія провела рукою по його грудях і намацала мокру й липку сорочку. Остап сикнув від того дотику. В голові в Соломії розвиднілось. Жах її щез без сліду. Вона знала, що робити. Обережно розщебнула йому сорочку і відкрила груди. Всього було мало. Вона роздерла пазуху, одліпила скривавлену сорочку, потім отшматувала довгий пас своєї підтички і з поміччю Остапа тісно зав'язала йому рану. «Води», – попрохав поранений. «Води» – це легко було сказати у цій пітьмі, у цій чорній невідомій пустині, де доволі було зробити кілька ступнів, щоб заблудитись. Трудно було шукати воду. Серце Соломії рвала та просьба Остапова, а голова шукала способу. Адже вони на воді. Про це свідчить трясовина, що вгинається під ногами. Соломія спробувала викопати рукою ямку і справді докопалась до води. Була це густа, гнила й тягуча рідина
з противним запахом шувару. Соломія зачерпнула її у пригорщі й подала Остапові. Той змочив уста, але пити її не міг. Соломія змочила йому чоло, скинула з себе верхню одежину і підмостила йому під голову. Про те, щоб пускатись дорогу у таку пітьму, в невідомій стороні не було й гадки. Треба було дочекатися світу. Остап лежав на очереті і почувався ослабленим. В грудях у нього хрипіло і було боляче дихати. Не то сон, не то забуття склепляло повіки. «Ти тут, Соломіє?» – питав він і дрімав далі. Тут, ось де». Серце нило в Соломії від жалю й тривоги. Їй легше було б, коли б куля потрапила в неї. Та ще коли б вона хоч могла бачити його рану, його обличчя, їй, здається, не так би важко було. А то ця пітьма, цей чорний клятий морок. Він оточав її з усіх сторін, слався перед очима, висів над головою, заповзав під шкуру, виповняв її всю та гнітив серце. Надаремне витріщала вона очі, вона не могла навіть одрізнити пальців на власній руці. Він жив, той морок, рухався, дихав, шептав щось тисячними устами, безперестанно, уперто, з посвистом, як беззуба баба. Соломія сиділа, перестрашена, та прислухалася. Про що шепче морок? «Шу-шу-шу», починав він іздалека. «Шу-шу-шу», отзивалось тут коло неї. «Шу-шу-шу», шепотіло все разом. А пощо було клясти? Шу-шу. А тепер море, побачиш, умре. Шу-шу-шу. Соломії ставало моторошно. «Брешеш, брешеш, брешеш», хотіла вона кинути в лице злому морокові. «Він мій, він буде жити, його не дуже поранено, адже він скільки пробіг». Але морок уперто шумів своє. «Він вмре, шу-шу-шу, він вмре, шу-шу-шу». І немов в відповідь йому важко дихав Остап, тихо постогнуючи крізь сон. Соломія затулила вуха і заплющила очі. Ця пітьма, більш знайома, більш свійська, не так мучила її. Зате вона почула вогкий холод, що проймав її наскрізь. Та вона не хотіла виймати з-під голови в Остапа своєї одежини і тільки скорчилась, щоб хоч трохи зогрітись. Вона не чула вже зловіщого шептання мороку і подалась надіям на краще. Він вигоїться, він житиме, вона не дасть йому загинути. От коли б лиш світало уже, коли б світало. Утома взяла своє. Соломія навсидячки задрімала. Коли вона прокинулась, сіре світло падало з хмарного неба. Туман не плутався в комишах і поволі зіймався догори. Плавні немов курились. Остап лежав тут же, з розплющеними очима. Його молоде обличчя немов прив'яло. На уста впала смага. «Ну, як тобі?» – припала до нього Соломія. «Та нічого, тільки дихати важко. Згага мене палить, води. Треба було щось радити. Ти можеш іти? Не знаю, зведи мене». За поміччю Соломіїною Остап звівся. Він затискав зуби та кріпився, щоб не стогнати. Так його боліло за кожним рухом, десь під лопаткою. Соломія підтримувала його. І так вони звільно йшли поміж високими стінами жовтого комишу. Недовго їм довелося шукати воду. Незабаром заблищало крізь комиш спокійне дзеркало озерця.
Соломія напоїла Остапа, оглянула й обмила його рану. Вона приклала до рани мокру, холодну ганчірку, і Остапові стало легше. Почали радитись, як їм вибратися з плавнів, куди йти. Остап міркував. «Де сонце?» – поспитав він. Соломія глянула на небо. Поміж очеретяною кунею, що тихо гойдалася вгорі, виднівся клапоть сірих олив'яних хмар. За високого та густого, як щітка комишу, не можна було нічого розібрати. «Звідки вітер?» – допитувався Остап. Але й це нелегко було зміркувати. В плавнях було тихо, як у лісі. Лиш горою шелестіла куня, раз в той бік схиляючись, раз в інший. Остапові здавалося, що вони мусять держатися правої руки. Соломія ж навпаки доводила, що їм слід іти ліворуч проти вітру, бо, здається, направо гнеться комиш. Соломіїне перечення дратувало пораненого, і вона змусила згодитися з ним. Вони рушили в дорогу. Дорога була трудна. Навіть здоровому важко було плутатися в густих комишах, зарослих павутицею, перескакувати з купини на купину, щоб не попасти в багнисту безодню. Часом доводилось обходити ярики й озерця, де Остап освіжався холодною водою та змочував розпалене гарячкою чоло. Соломія сливе несла Остапа, а проте їм доводилось часто зупинятися, бо слабий утомлювався і потребував спочинку. Та вони знов воліклись, одинокі, загублені, серед безбережного моря очерету, що маяв над ними пухнатими китицями та наводив сум одноманітним шелестінням. Вони йшли так довго, не відаючи пори дня, бо над ними все висів клапоть олив'яної хмари, а круг них усе їжився височенний, цупкий, жовтий комиш, немов сунувся разом із ними, як зачарований. Часом їм здавалося, що поміж очеретом щось шмигнуло, немов пес або вовк. Інколи вони з огидженням обминали сонних, млявих від холоду гадюк, що купами лежали на купинах або ліниво пересувались поміж очеретом. Раз їм почувся згори шум, одмінний від шуму плавнів, і вони поміркувались, що то пролетіло над ними стадо якихось птахів, може, диких гусей. Здавалось, плавням нема кінця краю, навкруги усе те саме і те саме, немов вони стояли на місці. Справа розпочинала бути поганою. Остап знемігся і зовсім розхворівся. Його палила гарячка. Соломія поклала його край озерця і задумалась. Адже вони могли пропасти отут, без людської помочі, без харчів, посуваючись так поволі. Голод уже й так ссав під грудьми. Видно, вони заблудились і тепер плутаються у плавнях. І хто зна, як довго ще можуть блукати у цій глушині. Чи не краще б лишити тут Остапа? Вона ж йому однаково нічим не годна запомогти. Та самі метнутись і пошукати виходу. Так було б певніше й скоріше. Примости мене коло озерця, аби я міг воду дістати, а сама йди, розглянь, угоджувався Остап. Ти, певне, зголоднів, їсти хочеш? Ні, не хочеться, тільки пити. Соломія нагнула комиш і зробила хворому ложе. Не зводячись, він міг зачерпнути пригоршнею воду. Отак добре буде. Соломія озирнулась і стала міркувати. Вона піде проти вітру. Здається, управо більш гнеться куня. Вона нічого не казатиме Остапові, бо він почне сперечатися, дратуватися.
Не сумуй вже тут без мене, я швидко повернуся, обернулась вона до нього і зникла в комишах. Вона йшла і старалася нагадати собі плавні, як бачила їх згори до переправи. Управо горіло, так, управо горіло, і туди гнав вітер вогонь. У ліву руку виднілись гори й верби. Значить, треба йти туди, проти вітру. Вона стрибала з купини на купину, сливе бадьора. З кожним ступенем надія росла в її серці, хоч картина не мінялася. Часом їй доводилось продиратися через таку гущину, що вона ледве пролазила поміж жовтими стінами. Посковзнувшись, Соломія вскочила вище колін у холодну тванюку. Під ногами була безодня, та, на щастя, вона вхопила за кущ очерету й вилізла. Вона роззулася, повиливала з чобіт воду і пішла далі. Крізь комиші блищали подекуди озерця. Водяний мак вигідно спочивав на них круглим листом, висував з води зелені збаночки. Соломія зупинилась на мить, щоб подивитись здалеку, як дикий гусак старанно укладав пір'ячко на голові самички, а вона мліла, плямкала дзьобом і розправляла крила. Гадюка часом перепливала ярик хвилястими рухами, здіймала голову, поважно хитала нею з боку набік, як значна дама, і роздивлялась навкруги круглими очима. По цих непролазних пущах, певне, ніколи не ступала людська нога. Тут було безліч таємних закутків, скрізь зустрічались берлоги диких звірів, вислані кунею та сухим мохом. На старих очеретинах гойдались покинуті гнізда, по рудих, аж червоних, ослизлих от туману купинах валялись пір'я і гадючі линовища. Вужів було так багато, що Соломія скоро перестала звертати на них увагу. Часом очеретяний початок, зачеплений Соломією, лопався і обсипав її білим пухом, мов снігом. Соломія йшла, як на дні моря, а вгорі над головою шуміла куня, мов котила кудись руді й каламутні хвилі. Соломія міркувала, що коли брати у ліву руку, плавні мусять швидко скінчитися, бо в той бік вони простяглись недалеко, аби йти проти вітру. Раптом Соломія зупинилась і мало не зомліла від страшної думки. Їй прийшло до голови, що вона може не знайти Остапа, бо нічим не значила своєї дороги. Треба було ламати комиш або що. Треба зараз вертатись, поки вона далеко не дійшла і не забула дороги. Серце її неспокійно калатало, коли вона бігла назад, очукуючи свої сліди. Вона не мала часу на обережність. Комиш бив її по лицю і навіть скалічив ногу. Та то були дрібниці. Коли б швидше знайти Остапа, вона тоді знов подасться на розвідки, тільки не буде такою дурною, не забуде значити дорогу. Спочатку все йшло добре. Вона знаходила свої сліди і по них верталась. Та скоро сліди щезли. Соломії здавалось, що вона дуже отхилилась ліворуч. Вона взяла трохи у праву руку і несподівано наскочила на чимале довгасте озерце. Тут вона не була, це вона твердо пам'ятала. Вона змусила вернутись трохи назад, щоб обійти перешкоду. Тепер Соломія вагалась, в якому напрямку йти. Найкраще керуватись вітром. Треба, щоб він тепер дув у спину і йти за вітром. Соломія глянула вгору. Куня гойдалась то в той, то в інший бік. Рішити було трудно. Однак Соломії здалося, що їй треба йти просто перед себе. Вона пішла.
Пройшовши зо двоє гонів, Соломія запевнилася, що йшла проти вітру. Невже вертатись назад? Вона зупинилася. Очевидячки, вона збилася з дороги, заблудилась. Що робити? Ноги в неї тремтіли від трудної ходні, в голові бродили безладні думки й міркування. Що робити? Немов питав у комишів її блукаючий погляд. Комиші оточали її ворожою юрмою і шепотілись. Соломія подумала, що вона мусить бути недалеко від Остапа, що він почує її й крикнула: «Остапе! Остапе!» Голос її прозвучав глухо, стіна ворожого очерету не пустила його далеко, забрала в себе, ковтнула. Соломія ще раз гукнула. Те ж саме. Серце в Соломії упало, руки звисли безладно. Та ненадовго. Новий приплив енергії, шалена відвага поняли її волю, і вона кинулась вперед, розхиляючи, ламаючи очерет сліпою завзятістю пораненого оленя. От часу до часу вона кликала Остапа. Відповіді не було. Вона почала кричати на всю міць легких, в надії, що, коли не Остап, то хтось інший почує її. Не могло ж бути, щоб вона так далеко відбилась від берега, де проходили часом люди. Шум комишу перемагав її. Налякані чужим голосом, птахи з тривожним писком крутились над головою Соломії. Комиш шумів, він їжився перед нею, тіснив з боків, застигав ззаду, ловив корінням за ноги, колов і різав шорстким листом. Жовтий, гладкий, високий, він глузував із неї, помахуючи над її головою рудим чубом. Соломія чула до нього зненависть, як до живої істоти. Він дратував її. Коли б у неї був серп або ніж, вона брізала його доти, поки б він не поліг увесь, або вона сама не впала трупом. Соломія накинулась на нього і почала трощити із злістю, з озвіренням, як свого ворога. Вона рвала його, ламала, крутила й била ногами, а він згинався, упирався, розщіплювався вгорі китицями, ранив її руки і тільки корінням тремтів, немов от скритого реготу. Соломія знесилилась і впала. Їй стало душно. Піт краплями стікав по виду, груди важко дихали, і очі блищали, як у звіра, що попавсь у лабети. Значить, нема виходу. Вона мусить тут погибати, а Остап через неї десь у другому місці. Соломії не так жалко було себе, як Остапа. Вона уявляла собі, як він тепер лежить, хворий і самотній у пущі, і виглядає із очеретів. Їй жаль стало молодого, змарнованого життя, і вона заплакала. Тим часом короткий осінній день гас, і з плавнів вставала ніч. Спочатку морок поліз з-поміж очеретів, а за ним дихнули озерця і купини білим туманом. Ставало вогко й холодно. Поночі нічого було рушати. Соломія сиділа, обнявши голову руками, і думала: ні, вона не хоче гинути отут. Як тільки на світ займеться і можна буде йти, вона піде просто і буде йти, аж поки дійде до краю. Вона знайде там людей, отдасть їм усі свої гроші, що висять зашиті в торбинці на шиї, і з ними обшукає плавні та знайде Остапа. Коли б лише пережити ніч. Чим більше темніло, тим вітер, здавалось, дужчав, принаймні очерет шумів так, що заглушав навіть думки. Нічого не було чути, тільки безперестанне, одноманітне нічне шу-шу-шу, шу-шу-шу,
Правда, часом вона помічала, що низом, поміж комишами, щось проскакувало, а шамкий сухий лист очерету тоді тріщав. Птахи були неспокійні, метушилися, билися крилами поміж очеретом і підіймали галас, мов перед бурею. Соломія сиділа так, аж поки не заснула. Вона не знала, як і коли це сталося. Втома і шум комишу приспали її. Вона не могла б сказати, прокинувшись, чи було пізно, чи рано. Над комишами ще нижче, ніж вчора, спускалось олив'яне небо. Все тіло у Соломії боліло, як побите. Важкі повіки мимохідь спускались на очі, голова була несвіжа. Однак Соломія не могла гаятись і хвилини. Вона пішла просто перед себе так, як стояла, і зважилася йти, доки стане снаги й сили. Вона бігла, хоч ноги в неї були слабіші, ніж учора, а повітря було якесь густе і трудно було дихати ним. Опріч того, Соломії докучав голод. Уже другу добу вона нічого не їла. Під серцем її млоїло, в животі корчило. На ході Соломія висмикувала стебло або корінь водоросла і жувала противну, з болотним духом рослину. Чим далі йшла, тим більше дивувалась, що сьогодні попадалось їй так багато живих істот. Тричі вона помітила крізь комиші сірий вовчий хребет, раз лисиця майнула коло неї хвостом, а то здалеку чулося, немов кабаняче рохкання. Вужі й гадюки набралися сьогодні особливої рухливості, бо все повзали й повзали в тому напрямку, як ішла Соломія, і їй треба було особливо уважати, щоб не наступити на слизьке й холодне гадюче тіло. Птахи кружляли над плавнями цілими хмарами і так верещали, що заглушали навіть шум плавнів. Соломія все йшла. Вона зібрала усю свою енергію, всю силу волі, всю міць тіла і йшла уперто й завзято, з вірою, що її широкі високі груди зламають усі перешкоди. Однак краю плавням не було. Комиші, озерця, єрики, і знов комиші, і знов вода, і знов той самий гук розміреного, однотонного прибою морської хвилі. Надвечір їй почувся дим, і вона зраділа, значить, близько люди. Та чим далі вона йшла, і чим більш смеркалось, тим більше дим ставав помітним. Птахи сильніше непокоїлись, в повітрі ставало тепліше, те тепло йшло ззаду і з боків, немов от печі. Соломії робилось душно. Її дуже дивували і навіть непокоїли ті зміни в плавнях. Що це таке робиться навкруги? Обернувшись назад і глянувши на небо, вона побачила червоні, як грань, хмари, і зразу стали зрозумілими їй і той дим, що вона чула, і тепло, і неспокій птахів, і тікання звірів. Плавні горіли, вогняні гори наступали на них, несли усьому смерть. Але вогонь ще десь далеко. Коли швидше побігти, можна ще втекти. Тільки так душно, так важко, наче хто женеться ззаду і дихає, налягає на плечі. Соломійне вухо ловить вже далекий лускіт сухого комишу, невиразне гудіння, наче звір велет трощить щось, жвакує і важко сопить. Це ж видима смерть здоганяє її. Тут нема вже порятунку. Ніхто й ніщо не поможе. Несказанний жах обняв Соломію. З криком «Ох, Боже мій! Ох, Боже!» вона шарпнула з останніх сил і наосліп кинулась в очерети, слідом за гадюками, звіриною, усім живим, що, рятуючись від наглої смерті,
мчало в перестраху перед наступаючими бурунами вогняного моря. А воно йшло, воно котилося за ними невпинними, непереможними, веселими хвилями, з золотом розсипалось по плавнях, жерло очерет, випивало воду, підпалювало небо. По відході Соломії Остап почув себе одрізаним від світу, від людей. Гарячка палила його всередині, він щохвилини мочив руку в воді та охолоджував чоло, очі, голову. Йому докучило дивитись на жовті стіни Комишу, і він заплющив очі. Він думав. Згадувались йому давні заміри. Він думав про те, чого йшов сюди, в Туреччину, через вісь, що покинув рідне село і дідуся. Як то тепер живуть дідусь, чи живі й здорові, чи згадують Остапа? От коли б вони прийшли і подивились на свого внука, підстреленого, знесиленого, покинутого в Комишах на обід вовкам та воронам. Йому все щось верзлось, і в маячні він кликав дідуся. Дідусь приходив. Тихо й непомітно вилазив він з Комишів і ставав перед Остапом, згорнувши руки. Тебе зранено, синку, чи не з ляхами бився? Ні, дідусю, то мене москаль встрелив, як я кордон переходив. А де ж твої братчики, січовики дунайські, що ти сам лежиш між очеретом? Дідусю, ви думаєте, що ще й досі там січ є? Ні, нема, дідусю, вже січі. Була та загула. Вивів гладкий, може, чули, товариство на Озівські степи, покинув турка. Що ж ти робитимеш, синку, на чужій стороні? Як живий буду, землю оратиму, рибальством житиму. Все ж краще на волі, ніж під паном. Там ще лишились наші люди, дідусю, під турком. Остап вів бесіду з дідусем, і дідусь потішав його, давав ради, розказував про колишнє і про те, що діється в селі тепер. Як тільки Остап розплющив очі, дідусь ховався у Комиші, але доволі було заплющити їх, як дідусь знов з'являвся і слухав пригоди Остапові або оповідав про себе. Надвечір Остап почав турбуватися. Де ділася Соломія, що її нема досі? Чом вона не приходить? Адже вона знає, що йому трудно й поворухнутися, що він не годен сам видобутися з цих нетрів. А може, вона його покинула? «Соломіє! Соломіє!» – стогнав хворий, та стогін його заглушався шумом плавнів. Вночі стало йому гірше, пропасниця тіпала ним, гарячка палила вогнем, а в грудях так кололо, що він на превелику силу діставав собі воду. Він хотів кашляти і не міг від болю, а Соломія не приходила. Остап не спав, але з часом на кілька хвилин западав у нетяму. Ніч тяглася довго, безконечно, як смерть. А Соломії не було. Де ж вона? Що з нею? Остап нудився. У досвіта Остап почув, що коло нього жива істота. «Ти, Соломіє?» – поспитав він і відкрив очі. Чи вона жартує, що перекинула з собакою, подумав він і трохи опритомнів. Проти нього стояв не пес, а вовк, великий, сірий, забовтаний, з гарячими й голодними очима. Він насторожив вуха і простяг до Остапа морду, міркуючи, чи безпечно йому нападати, чи ні. Остап лежав безборонний і дивився на вовка. Він добре бачив
трохи кривий, глибокий і заслинений рот вовка, закрутки шерсті на його грудях і міцні замочені лапи. Звір стояв нерухомо, врешті переставив одну лапу, далі другу і трошки присунувся до Остапа. Остап зачерпнув пригоршнеї води і бризнув на вовка. Бризки долетіли до його морди, кілька з них впало на неї. Вовк вискалив зуби і осів на задні лапи, але не одходив. Остап знов покропив його водою. Вовк клацнув зубами і блимнув очима. Він був невдоволений. Посидівши трохи і не зводячи очей з Остапа, він раптом витяг шию, подався вперед і так жалібно завив, що Остапові аж мороз пішов за шкуру. Вив він довго, на кілька нот, і з великим смаком, з заплющеними очима. Врешті замовк, посидів трохи і наблизився до Остапа. Єдиним оружжям Остаповим була вода, і він від часу до часу обливав нею вовка, не допускаючи до себе. Вовк врешті скучив. Він кілька раз сердито, запеклістю клацнув на Остапа зубами, крутнувся і щез у комишах. По цих одвідинах Остап почав думати про смерть. Прийшла пора вмирати. Чи живого, чи мертвого, а таки з'їсть вовк, або сточать хробаки у цих нетрях, чи не однаково. Остапові згадав Скотигорошок. «Хіба я боюся смерті?» – чув він його цапиний голос. «Зроду з віку. Пошли, Господи, хоч зараз. Раз вмирати, не двічі. Умер і край, більш не встанеш». Остап теж не боявся смерті. Йому тільки хотілося перед смертю побачити Соломію. Дідуся він бачив, той приходив до нього. А Соломії як нема, так нема. Десь заблудилась у плавнях, або вовки роздерли її. І Остапові стало жалко Соломію, страх як жалко. Вона така добра, так кохала його. Вона пішла за ним у далеку дорогу, не пожалувала кіз своїх задля нього. Вона доглядала його, як рідна мати, була вірна, як товариш. І саме тепер, коли вони здобули собі волю і мали в щасті радості почати нове життя, приходить погибель, і як щенят у річці топить їх обох, топить, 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 співають йому відхідну комиші з правого боку. Погибель, гибель, гибель, підхоплює ліве крило. Остап лежить довго, без кінця. Осінній день сунеться поволі, сіре небо цідить бліде світло. Остапові нудно. Він має таке враження, наче чекає перевозу. Ось-ось має переправитись, ось-ось переправиться. І не може, щось не пускає. «Тихо будьте, люди, не хапайтеся», – шепоче дідовсій, і палають в небі вогні. Вогні палають, розростаються, одних іде тепло і загріває Остапа, розпалює йому кров. Гаряча хвиля б'є до серця, в голові прояснюється. Він не хоче вмирати, він хоче жити, світ такий красний. Остап ще молодий, він не жив ще, не зазнав усього. Йому ще хочеться глянути на сонце, побачити світ Божий, людей, обняти Соломію. Він ще живий. Він не лежатиме тут колодою, не ждатиме, як прийде смерть. Остап зсувається з свого ложа і повзе. Йому боляче. Ну та нічого, терпи, козаче. Він буде плазувати, чіплятиметься не тільки руками й ногами, а й зубами навіть, а таки вилізе з цих мочерів. Остап повзе,
Йому трудно. Кожну купину доводиться брати з бою. В грудях колий спирає дух, ноги важкі, як колодки. Він спочиває, мліває часом, прокидається і знов повзе на дні Комишового моря. До серця б'є гаряча хвиля, дика, непереможна згага життя, палить всередині, сповняє усю його істоту. Раптом він чує над собою: «Остапе, Остапе, це ти, живий?» Він знає, чий то голос, то вірна його жінка, то Соломія злинула з неба, щоб узяти його до себе. То я, серце моє, обзивається він до неї і чує, як вона зводить його, бере на руки, як малу дитину. І вони летять обоє в високості, ген-ген, до зоряного неба. Йому так радісно, так добре. Край битого шляху, яким селяни над дунайських сіл їздять у Галац, ховався серед купки верб та поміж очеретами циганський виселок. Він складався всього-навсього з 3 халупок, властиво курників, низеньких, кривих, зліплених з глини, як ластівчані гнізда. У 2 із них, очевидячки, ніхто не жив, бо вікна були повидирані, комишеві стріхи обсипались, і кінці лад стирчали з них, як ребра кістяка. Тільки в одній ліплянці світились 2 віконця і вився димок з вербового димаря. Там жила одинока в виселку циганська сім'я. Найбільше місця в халупці займала піч з великим, мало не до землі коменом. Припічок був так низенько, що вогонь горів сливе на землі. Сива розтріпана циганка гріла коло вогню свої лахмани, підкладала в вогонь очерету і курила з короткої люльки. На лаві, в вигідній і мальовничій позі, розкинувся молодий циган. Його чорні кучері вилазили крізь подертий бриль, а блискучі очі і веселе, подзьобане віспою бородате обличчя осміхалося до молодиці, що зігнута, силкувалась стягти з ноги свого чоловіка чобіт. Її струнка фігура зігнулась од напруги, як тугий лук, а фантастичний синій плащ і червона спідниця не могли скрити міцних форм молодого тіла. На порозі стояв старий високий циган, немов роздумував, чи увійти до хати. Врешті він переступив поріг, підійшов до печі і присунувся до вогню, так що його суворе обголене обличчя заблищало міддю. Тоді обізвався до молодшого: «Ти загнав Раду шкапину, щоб часом не забрела в плавні та не згоріла?» Раду збирався відповісти, коли в той мент щось сильно стукнуло в вікно. Усі здригнулися. Молода циганка вискочила з хати. Скоро після того з надвору почувся її різкий, горловий голос: «Раду, а орде?» Раду ліниво звівся з лави і вийшов на двір. За ним подався старий. Під вікном, у благаючій позі, стояла перед циганкою якась страшна жінка, бліда, простоволоса, в подертій заболоченій одежі, і намагала щось вимовити. Її уста ворушились, та голос не добувався. Це її мучило, і вона говорила очима, червоними, наляканими, страшними. Врешті їй удалося прохрипіти: «Люди добрі, рятуйте, рятуйте! Остап лежить там, недалеко. Ходім, рятуйте!» Цигани нічого не розуміли. «Цо десь душа?» – спитав старий циган. Соломія, однак, не слухала його. Вона зверталась до Раду, хапала за плащ циганку, благала старого. Вона стогнала і тягла їх за собою. Цигани не хапалися, вони радились, сперечались, кричали. Врешті зважились.
Соломія це помітила. Вона ухопила за руку циганку, наче боялась втратити її, і побігла в той бік, де горіли плавні. Цигани ледве встигали за нею. Перейшовши дорогу, вона подалась вздовж плавнів. «Кайжа!» «Куди йдеш?» – тривожно кричав Раду на Соломію. Але вона не відповідала та все бігла наперед. Врешті зупинилась, нагнулась до землі і промовила: «Остапе!» Відповіді не було. Цигани теж нагнулися, придивляючись. Лежав якийсь чоловік. Старий циган викресав вогню, запалив очеретину і наблизив її до Остапового обличчя. Очі Остапа були заплющені, а на білому виду виразно зачорніли молоді уста і густі брови. «Саншукар гарний», – шепнула молода циганка, нагинаючись над Остапом. Ця похвала, видимо, роздратувала Раду, бо він гримнув на жінку горловим, диким голосом і оттрутив од Остапа. «Люди добрі», – благала Соломія, стоячи на колінах, – «змилуйтеся, прийміть нас до хати. Ви ж бачите, пропадаємо. Чоловіка мого прострелено, він ледве живий. Мало не загинули ми в плавнях. Я вам одячу, я вам одроблю. Візьміть все, що маю, все. Та не кидайте нас, ось нате». Із цими словами Соломія зірвала з шиї торбину і висипала з неї на руку старому циганові кілька срібних монет. Старий побрязкав грошима на долоні, підкинув їх і сховав у кишеню. «Між то добре», – сказав він коротко. По нараді з молодим вони взяли Остапа, один під пахви, другий за ноги, і тихо посунулись до хати. Стара циганка віджила, коли принесено раненого. Її страшне, жовте, відьомське обличчя зразу стало добрішим, а сиві пасма кіс, що вибивались з-під чорної хустини, спокійно лягали на Остапові груди, мов на груди сина, коли вона обмивала та перев'язувала йому рану. Напоєний незабаром зіллям, з перев'язаною раною, зогрітий теплом, Остап розплющив очі. Це так урадувало стару циганку, що вона забелькотала щось жваво, сильно чадила з люльки і радісно потріпала Соломію по плечах. Стара циганка взяла Остапа під свою опіку. Вона ходила коло нього, варила йому зілля, обдивлялась рану, поїла козячим молоком, особливо коли Гіца та Раду виходили з дому. Молода Маріуця при мужчинах не звертала уваги на Остапа, ба навіть показувала, що їй сердить уся ця історія. Вона часто викрикувала щось лихе різким, як у ворони, голосом, і блимала непривітним оком в куток, де лежав ранений. Та Соломія помічала, що все це робиться більш для Раду, бо, сердячись, циганка позирала скоса на чоловіка, видимо цікавлячись, яке це враження робить на нього. Проте доволі було мужчинам вийти за поріг, як Маріуця оберталась у добру, сердечну жінку і помагала Соломії та старій матері ходити коло Остапа. Вона укривала його найтеплішими своїх лахманів, одгортала волосся з чола, одганяла осінніх мух. І все це робила так охоче, з такими жвавими та гарними рухами, що здавалось гнучкою рослиною на вітрі. Зиркаючи своїми чорними, блискучими очима то на Остапа, то на Соломію, вона питала в Соломії: «Мануш, Мануш, чоловік?» І коли Соломія, не розуміючи, чого та хоче, кивала наугад головою, вона допитувалась: «Сарбушос, як звуть?» Часом через Остапа циганки опізнялися з мандрівкою на жебри. Щоранку вони запрягали в свою двоколесу гарбу маленьку, худу й облізлу шкапину,
забирали з собою полотняні сакви і залазили в збиту в старих дощок дерев'яну скриню, що служила замість васага у гарбі. Скриня була така висока, що стара циганка цілком зникала у ній, і тільки страшна голова з білими патлами та червоною люлькою в зубах виглядала звідти. Марюца ставала у скрині на коліна і смикала за віжки. Мала облізла шкапина сумно схиляла голову і не рухалась з місця. Марюца цмокала, била її віжками, обертала батіг то одним, то другим кінцем, підбадьорювала горловими звуками. Шкапина ні з місця. Тоді стара циганка випускала з сухих грудей дикий, нелюдський крик, підіймала догори кулак з димучою люлькою, трясла ним і кляла так страшно і завзято, що комиші схилялись навколо від страху й сорому. Коли траплялись мужчини, вони помагали жінкам криком і руками. Серед несказаного гвалту Шкапина нарешті надумувалася, витягала хребет, випинала ребро і, ледве переступаючи тремтячими ногами, тягла чудний візок по курній дорозі. Вони їздили по селах, жебрали, збирали де яєчко, де жменю муки або кукурудзи, викопували зі смітників брудні й подерті ганчірки і виладновували увечері з гарби таку силу різнорідних речей, що трудно було вірити, аби всі вони дістались їм з доброї волі милосердних людей. Гіца й Раду під вечір прокидалися, вони мали звичку спати вдень і щезати на ніч. І в задимленій халупці ставало весело й гамірно. На припічку палав вогонь, жінки варили якесь варево і, як сороки, поповняли хату горловими вигуками, оповідали свої пригоди. За вечерею з'являлась горілка, вино, всі пили, кричали, вимахували руками, гнулись, як комишина, блимали чорними очима та підсиненими білками, світили розхристаними чорними грудьми. Часом заходили на вечерю сусідні цигани, похмурі і непевні фігури, і теж пили, кричали, стукали кулаками у стіл. Чорні тіні от чорних циган хитались по стінах, а в хаті здавалось людно, як на базарі. Остап не міг спати від того галасу. Він лежав із розплющеними очима в гарячці і уявляв, що попав у пекло. Весела компанія закликала Соломію, частувала вином, а Соломія, не розуміючи циганської мови, ухилялась від запросин, нарешті їй було не до того. К ночі все те стихло. Ріца, Рада і гості вибирались кудись у дорогу, а циганки залазили на піч. Другого дня було те ж саме. Лишаючись в хаті сама, поки жінки їздили по жебрах, а мужчини хропли під сінами на лавах або щезали кудись, Соломія ставила біля Остапа холодну воду і бралася до роботи. Вона підмазувала чорні задимлені стіни халупчини, що нагадували дику печеру, мила долівку, стирала пил з Гіциної скрипки, мила стіл і навіть занехайні шибки, крізь які видно було море рудого комишу та білу, блукаючи коло хати козу. Соломія усе старалася одячити циганам за рятунок і захист. Однак те, що вона робила, не вдовольняло старого цигана. Вона це помічала з його лихих поглядів, з його бурчання. Та що мала чинити? Піти найнятись у город або в село, лишити хорого на самоті без помочі вона не могла, бо Остап раз у раз її потребував. Навіть коли вона чепурила хату, він часто кликав її слабим голосом: «Соломіє!» «Чого, Остапе?» – кидала вона роботу. «Сядь коло мене». Вона сідала на лаві, а він мовчки дивився на неї червоними з гарячки очима або плів нісенітниці.
Однак Соломія не втратила надії і навіть не дуже журилась. Молодість брала своє. Коли вони не загинули в плавнях, коли не пропали досі, то вже тепер не загинуть, аби Остап швидше вигоївся. І Остап поправлявся. Гарячка згодом спала, рана швидко затягувалась, сили підживали. За 2 тижні він уже зводився з лави, доволікався до вікна і сумно поводив очима по хвилі рудих, аж червоних комишів. Соломія тепер могла залишити Остапа на день самого. Вона радилася з ним, чи не піти їй разом з циганками по селах, може, хто найме на поденне. А то стрінуться, де свої люди, напутять, поможуть, не те, що чужі. Що ж, іди, згодився Остап, може, і мені що напитаєш, як очуняю. Другої днини, як тільки циганки вирушили на жебри, Соломія пішла услід за її гарбою. Ті помітили її і здивувались. «Кайжа, куди йдеш?» – крикнула Маріуца, обертаючись. Соломія махнула тільки рукою, показуючи, що вона піде туди, куди й вони. Циганки погергали трохи та й заспокоїлись. Соломія йшла повз плавні. Збоку вдень вони видавались не страшними і навіть гарними. Цупкі, високі очеретини блищали на сонці, як золоті. Куня стелила за вітром та привітно шуміла, як лан стиглої високої пшениці. Хоч погода була сонячна й суха, та дув холодний осінній вітер і таки добре продував крізь лиху Соломіїну одежу. «Зима ось-ось потисне», – подумала вона. «Ані я, ні Остап не маємо чим загорнутись, треба заробляти». Соломії пощастило. Циганки, певне, поміркувалися, чого вона пішла за ними, бо в першому ж селі вони одвели її до заможного булгарина, який найняв Соломію перемивати вовну. З того часу Соломія виносила з собою трохи грошей та купувала Остапові кращу страву. Однак старий Гіца розібрався, де раки зимують. Помітивши, що Соломія приносить гроші, він якось приступив до неї, простяг руку, закрутив баньками і крикнув: «Давай гроші, чи я дурно тебе годуватиму?» Соломія не розуміла мови та догадувалась, чого він хоче. Однак Гіца для більшої ясності вийняв з кишені монету, поклав її на долоню і, тикаючи в неї чорним пальцем другої руки, уперто й сердито проводив своє: «Пора, пора! Гроші, гроші!» Соломія віддала йому, що мала. Надалі так було з кожним її заробітком. Він щезав у глибокій Гіциній кишені. З кожним днем життя в циганській халупці робилося тяжчим та тяжчим. Раз сталася така пригода. Остапові зсунулась пов'язка з рани, і він ніяк не міг дати собі ради з нею. Йому ніяк не вдавалось зав'язати. Маріуца на той час була в хаті. Вона помітила це і помогла Остапові зав'язати хустку. Саме в той мент, як Маріуца схилилась над Остапом, Раду ввійшов до хати. Циган зразу збілів, а його борода й волосся з чорних стали синіми. «А орде!» Він гримнув на жінку злим, здушеним, хрипким голосом. Руки самохідь стиснулись в кулаки. Маріуца, не хапаючись, зав'язала хустку і стала перед Раду, проста, висока, витягнена, як струна, спокійним, але грізним обличчям. Її очі, не змигаючи, дивились в його очі, немов говорили: «Зачепи!» З хвилину вони стояли так одно проти одного, як статуї. Раду ожив перший. Він підняв руку і важко опустив її на плече. Потім рука розтулилась,
і шарпнула за коси. Марюца зігнулась, наче вклонилась раду, та зараз підскочила і всіма 10 пазурами повела по його блідому виду. Він рикнув з болю і притяг її до себе, обняв. Вона забилась і закрутилась в його обіймах, як в'юн, а її синій плащ тріпався на одному плечі, як перебите крило. Бійка розпалювала їх. Вони налітали одно на одного, бились грудьми, як роз'юшені півні, кусались і дряпались, як коти, кричали зі злості й перебили одне одного так завзято, що волосся в них наїжачилось і стирчало, як вата з їх дірявих лахманів. Нарешті вони розскочились, з чудово блискучими очима, схвильованими грудьми, з дихаючими вогнем ніздрями на блідих гордих обличчях. Остап тремтів з досади, що немає сил побити цигана. «Я б тобі утер маку», – думав він, коли б москаль не виточив з мене крові. Крові тої витекло чимало, бо здоров'я повертало до Остапа поволі, сили прибували по краплині, і білі уста довго не хотіли рожевіти. До того він був у неволі. Море комишу звідусюди котилося на нього рудими хвилями і не пускало, мов свого бранця. Лишаючись цілими днями на самоті, Остап пробував свої тремтячі ноги, як мала пташина крила, і нудився й сумував, що не почував у собі ще сили покинути скоро циганську оселю. Придивляючись до життя тої оселі, Остап помічав багато незвичайного, тривожного навіть. Гіця з раду цілими днями спали, а на ніч куди щезали. Часто серед ночі, перериваючи спокійний сон халупки, розлягався раптовий грюкіт у віконце, і хату сповняла ціла банда якогось непевного люду, що пив, кричав, блискав жадними очима і сварився, як вовча тічка. Раз якось Остапові не спалося. Він отхилив надвірні двері, щоб дихнути свіжим повітрям, і побачив, як раду пригнав чиїсь коні, спутав їх і одвів у комиші. «Еге», – подумав Остап, – «так ось воно що». І чим більше Остап придивлявся, тим більш помічав і все більше запевнявся, що попав у злодійське гніздо. Плавні були добрим місцем до схованки краденого, а старий і молодий цигани жили з ними душа в душу та сміливо звірялись їм з усіх таємниць небезпечного ремества. «Треба тікати звідси», – говорив Остап Соломії, оповідаючи їй свої спостереження, «а то ще вскочиш вище халяв. Раду на мене пеклом дише за свою цур'їй носату циганку та голомшить молодицю ні за що, ні про що». Однак Раду не завжди сварився з жінкою. Траплялись такі дні, коли вся сім'я, мов змовившись, лишалась вдома, спочивала. Всі разом обідали, пили вино і були веселі. Коли часом вибух гніву або лиховісний полиск підсиненого білка каламутив спокій, то лиш на хвилину. Зараз після того знов розлягався сміх, і радість була такою ж дикою, як і сварка. По обіді Гіца знімав з стіни свою скрипку. Вся сім'я знала вже, що має сподіватися, і розташовувалась під хатою. Стара циганка накладала червону люльку свіжим тютюном і вигідно мостилася на призьбі. Гіца насував на чоло подертий бриль, ставав у позицію коло дверей і починав. Спочатку Марюця тільки світила на Раду білками, а він злегка підморгував їй гарячим оком та чорним вусом,
Але коли скрипка починала підсипати жару і лоскотати танцюристі жили, молодиця не витримувала, зривалась з призьби, як чорний птах, і кидалась в танець так прудко, що синій плащ її надувався і лопотів на вітрі. Раду був напоготові, всі рухи його, важкуваті, звичайно, ставали у танці легкими й поважними. Ноги ледве торкались землі, руки гнулись, як гумові. Вся фігура його нагадувала тонку й гнучку лозину. Спочатку танцювали повільно, плавно, мов хитались од вітру. Та ось Гіца зігнувся і наліг на скрипку. Він підняв одну ноту і все викочував і викочував її нагору, все вище та й вище, аж млоїло, аж дух захоплювало в грудях. Врешті нота зірвалась з високості і покотилась униз. Спочатку вона котилась одна, підскакуючи і розганяючись, та ось ненароком зачепила другу, третю, бренькнули ті ноти і покотились разом униз, як камінці з гори, все швидше і швидше, все більш розганяючись, все більше захоплюючи нот, зростаючи в лавину згуків, в грізний музикальний водоспад, в якому чулась дика енергія руху. Той водоспад цілком захопив танцюючих, стрепенув усі їх жилки. Вони все прискорювали темп, вабили один одного руками й очима, припливали й отпливали, солодко зомліваючи, зручним рухом ухилялись з обіймів і знов гойдались у танці, як чорні лебеді на хвилях. Навіть ті моменти, коли вони, здавалось, стояли, кожен мускул їх чорного тіла тремтів під одежею, груди важко здіймалися, білі зуби блищали крізь розхилені уста, і з грудей вилітав короткий рик жаги. Стара циганка, ледве помітна за дим од люльки, плескала з призьби в долоні, а з другого боку стояла біла коза і придивлялась, не змигаючи до хазяїв, немов зачарована мелодією циганського танцю. Остап теж вилазив з хати подивитись на танці. Чорт зна, як гуляють, немов п'яні, думав він та згадував музики у своїм селі, що наймав колись Соломії. Несподівано трапилась пригода, що сколошкала усе циганське кодло. Якось перед світом Раду вніс в хату побитого, скривавленого Гіцу. Старий циган стиха постогнував і лишив за собою від порога до лави криваву стежку. Жінки сполохались, стара кляла і сікалась до Раду, а той, похмурий і стурбований, поясняв їй щось пошепки, немов боявся, щоб сторонні люди не почули його. Стара циганка збила бучу, розворушила всіх. Соломія мусила затопити в печі. Маріуца з матір'ю обдивлялись побитого, а Раду поспішився вкинути в вогонь скривавлену Гіцину одежу та остругати з долівки сліди крові. Він був неспокійний, усе то виходив, то входив у хату, кудись щезав і знов з'являвся, щоб таємно порадитись із жінками. Жінки не поїхали на жебри, облізла шкапина блукала цілий день коло дому, підставляла сухі ребра вітрові та скубла останню пожовклу й посохлу травицю. Стара циганка, видимо, журилась, кричала, плакала і не одходила від Гіци. Маріуца була спокійна, але задумана. Гіца мовчки лежав у кутку, але часом скликав усіх, і тоді над ним нависали 3 чорні голови і велись таємні поради. Щось мусило статися незвичайне. Що саме?
Остап не знав, хоч догадувався. Пригода з Гіцею турбувала і його, і Соломію, і вони наважились покинути небезпечне місце, не вважаючи на те, що Остапові трудно було пускатися пішки в дорогу. Завтра Соломія мала попрохати свого болгарина притулити поки що Остапа, і коли він згодиться, зараз же вибратись із Плавнів. Та сталося інакше. На другий день коло полудня набігли на циганську халупу турецькі жовніри, зробили трус, познаходили у Плавнях якесь манаття і пов'язали всіх, хто був у хаті, навіть слабого Гіцу. Надаремне Остап запевняв, що він чужий тут. Надаремне оповідав, як він опинився у Плавнях. Його не слухали, як не слухали лементу жінок про кльонів раду. Вони поклали Гіцу на візок, запряжений облізлою шкапиною, підперли двері кілком і, калахкаючи та лаючись, погнали бранців по дорозі в Галац. Серед Плавнів коло хати лишилась на хазяйстві лише коза і жалібно мекала, коли осінній вітер куйовдив її білу шерсть. Соломії сьогодні щастило. В болгарина не робили, бо було якесь місцеве свято, і вона пішла в горниці до хазяїна прохати за Остапа. Болгарин був задля свята трохи на підпитку, веселий. Він охоче дозволив Остапові ночувати вкупі з його челядниками і навіть дав Соломії наперед трохи грошей. Соломія рішила покористуватись вільним днем та грошима, забігти в Галац, купити Остапові теплу одежину. Їй було якось особливо весело і легко сьогодні на душі. Так здорово дихалось морозним повітрям. Все погане, що було в житті, отсувалось назад, блідло. Зростала певність, що все скінчиться добре, і вона зазнає ще щасливе життя. Соломія не помітила, як опинилась на базарі. Очі в неї розбігались поміж довгими рядами яток і рундуків з купами різної одежі, з горами білих та рудих качул, що лежали на рундуках, немов на них спочивала отара, з цілими стосами козлових черевиків, легких і запашних, на весь базар. Вона не знала, куди перше поткнутись, і довго, може, стояла б, коли хтось не смикнув її ззаду за рукав. «Соломіє», – обізвався рівночасно козячий голос. «Чи це ви, чи ваша тінь? Хе-хе-хе». Соломія озирнулася. Перед нею стояв Котигорошок. «Іване, а ви звідки тут узялися?» – скрикнула вона, зрадівши йому як рідному. «А що, ви думали, пропав? Де ж Остап?» «Остап? Та ходім краще звідси. Сядемо де, я вже потім куплю, що треба». І Соломія вивела з юрми зраділого такою ласкою Івана. «Хе-хе-хе, гора з горою не з'їдуться, ми», – сміявся він, ледве встигаючи короткими ногами за Соломією, і його сите тіло гойдалось від сміху. Іван на цей час погладшав, вилюднів наче, і виглядав не наймитом, а скоріш хазяїном. Коротку суконну чугаїнку він широко підперезав зеленим поясом, широченні шаровари пустив поверх халяв, від чого став ще коротшим. А цапину борідку запустив, і вона поважно лежала на його грудях, мов у статечної грошовитої людини. Вони примостились на сходах під крамницею. «Оце але», – дивувався Іван, – «наче мені сон сниться, що вас бачу. Розкажіть хоч, яким чудом ви тут опинилися?» Соломія почала відповідати, а Іван раз у раз перебивав її. «Хе-хе, я гукаю: Остапе, Соломія!» Аж коли глянув, а навкруги вода, тільки буль-буль під веслами, буль-буль, а берег так і пропав у темряві.
Ох, лишко, охкав Іван, наче баба, під саме серце влучив, бачиш. Іван витріщав на Соломію очі і крутив здивований цапиною борідкою. А як же, а як же? Аж обсмалили б, як кабана, пропала б душа християнська ні за понюшку табаки. Хе-хе, ви думаєте, точнісінько так і мені було. Ото пристали ми до берега. Оце але, ну й бісова циганка, він її лупцює, а вона йому очі злоба дере. Так, як Іван перебивав Соломіїне оповідання та все поривався розповісти про свої пригоди. Врешті він таки діп'яв свого. Вилізли ми з човнів, стали на турецьку землю, а мені й світ не милий, їй-богу. Де, чоловік думав, при купі з гарними людьми, а тут тільки клунок ваш в руках. Ідемо на другий день у Конак записуватись. А мені все ви на думці з Остапом, мало не плачу з жалю. Записали нас, кажуть, вільні. Ну, живий, гадає. Хе-хе. Одні з нашої валки подались на Тульчу, на Ісакчу, до родичів. А я бачу, що й тут наші люди, та й лишився. Може, думаю, яку звістку про вас почую, їй-богу. Та чекайте ж, бо не перебивайте. От вийшов я на базар, став коло наших, оглядаю тих, що наймають. Проходять турки, гал-гал-гал, як жиди наші. Чорні греки так і шпають, так і шпають. Підійшов до мене один чоловік, румунами їх тут звуть. Іди, каже, до мене за Аргата. Аргат – це по-їхньому, а по-нашому наймет. А я й не знав, про що він. Чого хочеш, питаю, а він Аргат. На силу розтолкували люди. Чому ні? Та й пішов за ним. Людяний чоловік, спасибі йому, харчі добрі. Оце молодець його почне на мене гримати, то він і піддобрюється, щоб я не покинув. Бун, Аргат, каже, бун, ще й по плечу плеще. Та що він собі мислить, що я до віку буду молотити йому на гармані? А як же, сподівайся, хе-хе-хе. От Савка, пам'ятаєте Савку, такий високий, сухий? Які ж бо ви? Той Савка, що, ну, такий, сухий, високий, верстої дражнили. Так він кличе під Тульчу. Йди, каже, туди, там землі неміряні. Бери, займай, скільки сили твоєї, рубай ліс, став хату, хазяїном будеш. Знаєте що, Соломіє? Ой, знаєте що? Рушаймо всі туди, їй-богу. І Остап з нами, от буде добре. Ходім зараз до вас, порадимося ще з Остапом. Однак сьогодні свято, ну це так, і не гадав, і не снив навіть, правду кажуть, гора з горою, хе-хе-хе. Іван крутив головою, от щасливої гадки ситий, вид його і круглі очі блищали, мов помазані маслом. Він, не вгаваючи, жебонів своїм козячим голоском, хвалив, сподівався, божився і прохав. Соломія сама думала про ті сторони, куди закликав Іван. Роблячи в булгарина, вона чула про селитьби втікачів і тільки ждала, щоб Остап трохи очуняв. Тепер разом з Іваном і з оцим Савкою, який це Савка, охітніше буде вирушати в нові місця. Ну, добре, ви вже тільки заждіть, поки я зроблю покупки, і я з вами піду. Я вже буду триматися вас, як сліпий плота, а то знов загублю де. Хе-хе-хе. Незабаром Соломія з Іваном простували повз плавні до циганської оселі. Іван був радісний, веселий, дробцював короткими ногами і все говорив та й говорив, мов горохом сипав. Насамперед вони побачили білу козу. Вона терлась об стовбур сухої верби і жалібно мекала. Наближаючись до хати, Соломія почувала невиразну тривогу. Чого? Через вість, що вона не знала, хоч та тривога отруїла їй кров. Соломія, не слухаючи вже Іванової бесіди, побігла до дверей. Двері були підперті кілком з надвору. Що сталося?
На що зачинили Остапа? Вона шарпнула кілок і вбігла до хати. Там був нелад. Перекинуті ослони лежали догори ногами, лахмани валялись долі. В хаті було чорно й пусто. Нікого. Де ж усі поділися? Куди подівся Остап? Може, вона помилилась і попала не в ту хату? Соломія вискочила на двір. Ні, та сама хата. Он і розколена на стіні, і ті ж верби, і коза. Може, Остап вийшов з хати та підпер двері? Соломія гукнула Остапа. Ніхто не обізвався. Та чого ж в хаті такий нелад? Все перекинуто, лежить жужмом. Де ж слабий Гіца? Він не міг рушитися, як вона виходила з дому, ледве дихав. Що ж сталося? Соломія оббігла навкруги хату, заглянула в повітку, коня й воза нема. Вона побігла до других хат, заглянула в повибивані вікна. Нікого й нічого. Ноги в неї тремтіли, все тіло тремтіло. Тривога душила груди й горло. Де Остап? Оце але, дивувався Іван, бігав за Соломією, чудно витріщав на неї очі та докучав усякими дурними радами. Куди його поділи? Питала сама в себе молодиця. Дивлячись на Івана і не бачачи його, вона нічого не могла зрозуміти. Думки й гадки скакали в неї в голові і розкочувались, як намисто. Хто ж його знає? Ходім у конак, радив Іван. Так і так розкажемо, був чоловік та пропав. Побачите, вони вже знайдуть його. Соломія ладна була за що-небудь учепитися, аби напасти на Остапові сліди. Та нічого іншого не лишалося, як послухати Іванової ради. Для певності вона ще раз обдивилася кожен закамарок у хаті, гукнула кілька разів Остапа у плавнях. Іван допомагав їй своїм пискливим голоском. Все було надаремно. Тоді вони чимдуж поспішили назад у Галац, бо вже почало смеркати. Ніч стояла на дворі, коли вони добились до конаку. Тут їм довелось чекати, бо старший пішов до мечету і довго не вертався, а турецькі жовніри не розуміли їх. Врешті їх покликано. Товстий добродушний турок з горбатим носом та з чорними блискучими вусами на свіжому виду спокійно вислухав їх через драгомана. Він перекинувся кількома словами з другим турком і знов через драгомана спокійно вів річ. Нема чого шукати далеко, він тут у нас, у доброму сховку. Попалась пташка. Давно вже наставляли сільце на горобців, та ось спіймалися. Ціле гніздо накрили, чужу душу послали у рай, а самі опинилися у пеклі. Скажи нам, молодице, коли твій чоловік дістав кульку між ребра? Адже не тоді, як Гіца, мабуть, при другій оказії, бо рана гоїться вже. Од москаля, кажеш, на перевозі. Я так і знав, що він рус, втікач. От ми відійшлемо його назад. У нас і своїх шибеників доволі. Хай там погладять його по спині. І не прохай, і не благай, нічого не поможу. Ну чого стоїш? Айда! А ти що за один? Помітив турок Івана. Теж видно з циганського табору. Я нічого, я так, оце вигадали. Я тут служу у градинаря. Тодораків прозивається. Хіба не знаєте? Оце але... Соломія аж похолола, коли почула про таку напасть на Остапа. Вона з обуренням відкидала ті обвинувачення, розповідала всю свою історію, благала, мало не плакала. Турок не схотів слухати, обернувся і забалакав з іншим. Драгоман замахав на неї руками і мало не випхав за двері. Вона вийшла з конаку. Що було робити? Де шукати рятунку? Вони мовчки йшли темною вулицею незнайомого города. Перед ними висів туман, в ньому виразно виднілись лиш жовті мокрі гіллячки дерев,
осяяні вікнами з верхніх поверхів кам'яниць. Прохожі зустрічались рідко, зате під ворітьми на лавках сиділи рядами, як горобці на плоті, веселі й гомінкі румуни. Все це було таке чуже, таке байдуже до Соломіїного горя, ще байдужіше, ніж плавні. І чого вони з Остапом забились сюди? На що вони стільки терпіли, скільки набідувались на Бессарабії? Мало не пожили смерті у плавнях. Чи не краще було б зогнити у панській неволі серед своїх людей? Не журіться, потішав її Іван. Каже, там на конниці розсудять. Не їла душа чеснику, не буде й смердіти. Побачите, ще його пустять. А ми завтра порадимось з людьми. Я піду до хазяїна свого, він тутешній, знає порядки. Не журіться, жура не поможе. Гей, смутку мій, де б мені вас переночувати? Чи не знаєте Савка? Підемо до Савки, в нього добряча хазяйка. По довгій блуканині, брудними й темними вулицями вони добились врешті до Савки. Його не було вдома, та хазяйка Савчина пустила Соломію на ніч. «Забіжу до вас завтра, як з полудня. Може, випрошусь у хазяїна?» Попрощався з нею Котигорошок. Соломія цілу ніч поплакала і вранці не поспішила на роботу. Вона нетерпляче чекала Івана. І справді Іван з'явився, як обіцяв, з полудня. «Ну що?» – накинулась на нього Соломія. «Бакшиш треба дати. Ви не знаєте, що то бакшиш. Куку в руку, хабар. Як не дамо, двезуть раба Божого у Рені до москалів. А ті не погладять по голівці. Ой, ні!» – розказував Савка. Ви ж пам'ятаєте, Савку, що як його двезли звідси за Дунай, то там йому москалі так списали спину канчуками, що й досі сині басамани знати. Ще обголили половину голови. Випекли на лобі тавро, ви не бачили, бо він чуприною закриває, й одіслали до пана. Вже скільки по тюрмах поволочили, то він і лік тому загубив. А що пан награвся з ним, то, каже, й згадувати не хочеться. Та що, втік знов сюди. У Тульчу, каже, піду. Завзятий хлопець. Треба башки ж готувати та визволяти Остапа. А де грошей взяти? Де, кажіть? Аж дур голови береться. Незважаючи на всі розказані Іваном страхи, Соломії трохи розвиднілось. Коли тільки річ у грошах, вона заставить себе, а роздобуде їх. Вона од рота одриватиме кожен шматок, кожен шеляк складатиме на викуп. Може, Іван допоможе. Ось вам усе, що склав, хай і моє до почину. Наче вгадав її думку Іван, розвиваючи з хустинки купку срібла. Він засоромився і кліпав очима. Та ще там у вашому клунку щось є. Може, продасте шуплаття? Соломія взяла гроші. В її клункові були коралі та деяка одежина. Вона те все позбувала, їм помогла Савчина хазяйка, та грошей було мало. Однак Соломія на другий день уранці побігла в конак. Там її не допустили до старшого. Драгомана вона не бачила, а жовніри скалили до неї зуби й зачіпали. Соломія горіла від сорому й злості. І, бусурмане, так би й порізала вас, так би й поскручувала голови, як галченятам. Взяли безвинного та ще й знущаються. Мало не плакала Соломія і показувала своїми дужими руками, як би вона поскручувала жовнірам голови. Проте не було іншого способу, як ходити в конак, де можна було побачити Драгомана, а на нього Соломія покладала надію. Драгоман, однак, небагато обіцяв. «Не пустять твого чоловіка, не сподівайся. Утік до нас, сиди тихо, а робиш шкоду, айда назад. Не хлопочись дурно, і не побачиш його тепер».
Змилуйтеся, визволяйте, безвинно чоловік погибає. Соломія ткнула Драгоманові гроші. Драгоман узяв, полічив і покрутив головою. Мало. Більш нема. Отут все, що роздобула. Ну, добре, приходь за 3 дні, ні краще за тиждень. Може, що скажу. Соломія щодня блукала коло конаку, лиха, роздратована, мов голодна вовчиця. Вона не знала, чого вона туди ходить, але щось несвідомо тягло її у той бік. Вона ходила до втоми й мерзла. Мокрий сніг, легко падаючи, як цвіт вишні од вітру, лягав на землю і засипав Соломію. Але вона не звертала на те уваги. Соломія була певна, що не дозволять перевести Остапа за Дунай. Як це станеться, що вона зробить? Вона не знала, але певність у тому зростала в ній з кожним днем. Вона ладна піти на видиму смерть, коли цього треба. Соломія вірила, що станеться якась незвичайна подія, якась невідома сила прийде у потребі на поміч, і та віра була у неї такою міцною, що Соломія кинула роботу, не хотіла заробляти та складати гроші, як поклала спочатку. Навіщо? І без того обійдеться, аби дочекатися, що скаже Драгоман. Спокійною, грізно спокійною прийшла вона в конак у визначений Драгоманом день. Він вийшов до неї байдужий. Нічого не буде, одвезуть. А що я дурно не хочу твоїх грошей, то скажу тобі, що повезуть його позавтра вранці. Як тільки свіне, приходь на берег, побачиш чоловіка. От. Така ж спокійна, нічого не відповівши навіть, немов вона давно погодилась із цим, покинула Соломія конак. Відвезуть, відвезуть, відвезуть. Стукало щось молотком в її голові за кожним кроком, коли вона поспішалась до Івана. Вона забрала Івана з гармана і одвела набік. «Відвезуть», – промовила вона, дивлячись на нього сухими очима. «Що відвезуть?» «Остапа». «Ну, коли?» «Позавтра. Ми його діб'ємо». «Хто ми?» «Ви і я». Оце сказали. Як же ми його діб'ємо? Та ж його турки вестимуть, гей, налякався Котигорошок. Що турки? Вона має цілий план. Дуже простий план. Він дістане собі і їй рушниці. Кожен румун їх має у хаті. Вони вийдуть на берег уранці, одв'яжуть чужий човен і попливуть на річку. Там вони чекатимуть, аж вестимуть Остапа і нападуть на турків. Остап допоможе, коли побачить їх. Що він боїться? Він не хоче визволити товариша, що разом з ним отбув далеку дорогу, разом їв і пив. Вона так і знала, що з цього пухиря з дором тільки й стало сміливості, щоб утекти від жінки. Ось коли вона знайшла йому ціну, зрозуміла його підлещування. Обійдеться без нього, вона сама потрапить загинути, рятуючи Остапа. Так на прощання вона нагадає йому його жінку, і отут при людях на сором йому відлупцює його, як жиди гамана. «А що ж бо ви, а які ж бо, нехай Бог сохранить», – оборонявся наляканий Іван, од наступаючої на нього Соломії. «Та я з вами хочу пекло. Що мені, страшно вмирати чи що? Коли кажете позавтра, про мене й позавтра, я готовий, аби ви». Іван був червоний, кліпав очима і боязко поглядав на Соломію. Соломія відійшла, опам'яталася. Вони помирились і вже тихо, без сварки, умовились, як і що. Потому розійшлись. На другий день тільки почало розвиднюватись, Соломія була вже на березі. Повна ущерть річка лежала перед нею, поміж вкритими снігом берегами, як чорна й тиха безодня. Туман вже піднявся, і небо стало сірим. В тихому й теплому повітрі чорніли прибережні верби
і лягали чорними тінями на чорному дзеркалі річки. На бубнявілі мокрі гіллячки верб злегка курились, немов дихали на холоді. Соломія дивилась на город. Вона чекала Івана. Невже він не прийде? Народу було ще мало. Лиш де-не-де перебирались через рязьку вулицю зігнуті пішоходи. Та ось показалась коротка і сита фігура. Іван ніс на плечах весла і скидався на рибалку, що спокійно починає робочу днину. Іван кинув весла у перший з краю човен, витяг з-за пазухи старий турецький пістоль і подав Соломії. Оце все, що він міг роздобути. «Набитий?» – поспитала Соломія, сідаючи в човен. «Набитий», – стихо обізвався Іван, відпихаючись від берега. Він був неговіркий і поважний, наче жалоба зимового краєвиду змінила його настрій. Вони відпливли на середину річки. Прудка течія зносила їх вниз, і видко було, як тікали од них білі береги з чорними вербами. Соломія не одривала очей від берега. Там, над водою, купка людей лагодилась сідати в човен. Чи їх троє, чи четверо, мучило Соломію питання, і вона ніяк не могла порахувати. Вона бачила, як вони сідали, і як човен загойдався на воді, відділяючись від берега. Обидва човни сунулись по чорному дзеркалі і лишили за собою город. Турецький човен теж виплив на середину, певне, хотів покористуватися силою течії. Так вони плили далеко один від одного, не наближаючись до себе. Швидко город зовсім закрився за прибережними вербами. Іван наліг тоді на весла, і його човен почав наганяти передній. Вже можна було розібрати, що там сиділо четверо, двоє на веслах, а двоє один проти одного. Соломія впізнала Остапа. Треба його сповістити. «Остапе!» – вигукнула вона на голос пісні, і той музикальний вигук покотився поміж білими берегами, долинув до людини на передньому човні і стрепенув його. «Остапе!» – співала Соломія. «Ми їдемо тебе визволяти. Іван б'є одного, я стріляю другого, а ти возьми собі третього». Гарний, сильний голос співав на воді, все наближаючись, все зміцнюючись, і турки наслухались. Вони не помітили навіть, що просто на них летить човен і ось-ось стукнеться з їхнім. Соломіїн човен повернув боком і був усього на аршин від турецького, коли турки загалакали. Та було пізно. Човни черкнулися, загойдалися, і саме тоді, як турки з лайкою нагнулися, щоб одіпнутися, Іван підняв весло і з усієї сили спустив його на червоний фрез. У той мент між них блиснув постріл, і звелася хмарка диму. «Алла!» – крикнули турки з несподіванки. Одного душив Остап. Той мент був таким блискавичним, що видався хвилиною сну. Іван, спустивши весло на голову туркові, підняв його знов і за хвилину закляк, дивлячись на розгойданий, стрибаючи на воді човен з переляканими людьми. Соломію крізь серпанок диму опік лютий погляд чорних очей, і їй здавалося, що вона стріляє без перестанку, хоч могла вистрелити лише раз. Раптом Іван почув, що його впекло щось у живіт. Він машинально опустив весло на турка, але весло ковзнуло і випало йому з рук. Червоний фрез турка якось витягся перед очима, немов виріс, відтак щез. Іван розкинув руки, похитнувся. В голові мигнула свідомість, що йому щось недобре. «О, Боже ж мій!» – скрикнув він раптом
і полетів навзнаки в воду. Хибкий човен нагнувся під вагою його тіла і викинув Соломію. Льодова вода голками пройшлась по Соломійному тілу, сон щез, і свідомість освіжила мозок. Намагаючись вхопитись за перекинутий човен, Соломія побачила, що Остап б'ється в руках двох турків, а третій, той самий, що був під Івановим веслом, держить в руках димучу ще рушницю. Довгий човен тріпався перед її очима на воді, як велика риба. Значить, ні вона, ні Іван нікого не забили. Значить, все пропало. Але їй не до того. Вона чує, що могутня течія бере її в свої обійми, а чорна глибінь тягне за ноги. Приходить смерть. Але вона не дасться. Вона має сильні руки, а до берега недалеко. Вона чує за собою якісь крики, Остапів голос. Та їй не до них. Вона мусить поспішатися, поки не змерзло тіло. Дикі, невгамовні сили життя встають і пруться, й розпирають груди, зростають у лютість. Усі сили добути, усю теплу кров, всю волю. Ось ближче до берега, ось берег видко, а там так гарно, там сонце сяє, там зелено, там небо синє, там радість життя. Душа рветься до сонця, а тіло тягне до себе чорна безодня. Вона оковує його залізом, обвішує камінням, обхоплює холодними руками. Все тяжчим і тяжчим стає воно, все глибше і глибше пірнає в воду. «Остапе!» – з розпукою волає душа. «Соломіє!» – доноситься до неї крик серця. «Соломіє!» – чує вона крізь холодну хвилю, що б'є її в очі, торкається чола, розплутує коси. Жовте каламутне світло потиху лине догори, згадки життя займаються, як іскри, і гаснуть, попеліють, як іскри. По чорній річці, поміж білими берегами, прудко пливе човен, тане вдалині і обертається в цятку. За ним несе вода другий, порожній, хлюпає в його білі боки, фарбує їх в червоний колір. Тихо в повітрі. Чимало води утекло з Дунаю з того часу. На високій Бесарабській полонині день у день котиться брудна хвиля овечої отари, а ночами сумно гуде вітер, стоїть одиноко високий пам'ятник, поставлений на згадку розливу людської крові. Там колись бились турецькі яничари з московським військом. Тьмяно світяться вікна у маленькій халупці, де сторож варить собі убогу вечерю. Весело, з тріском палає в печі сухий комиш і гуготить в комені. В печі щось булькає, сивий дід гріє свою бороду біля вогню і слухає розмову вітру. Що не кажіть, а він живий, той вітер. Він летить здалеку, понад тихими селами, забирає по дорозі, всичує в себе і тишу села, і клекіт міста, шемрання темного лісу, дзюрчання вод і дзвін стиглого колоса. Він несе в собі весь гомін землі, от тихого бреніння мушки до гуркоту грому, от скритого зітхання серця до крику смертельної розпуки. Треба тільки уміти слухати. А дід навчився. Довгі роки самотнього життя серед розлогих просторів в цьому царстві вітру навчили його розуміти таємну розмову. Ось і тепер приносить йому той вірний товариш усякі звістки світу і кидає, мов цінний дарунок,
у комен халупки. Дід піднімає кудлаті брови і слухає. Його мутні очі дивляться в простір, а усмішка розсовує зморшки. «Чую, чую», – шепче він і виходить з хати. Темрява і пустка обгортають його. Він повертається у той бік, де далеко, за селами й ланами, пливе Дунай і шепче: «Знов мене кличеш, Соломіє? Почекай, швидко прийду, не забарюся вже». А вітер гуде, розвіває дідову бороду і приносить йому тихий, ледве чутний, мов з дна Дунаю поклик: «Остапе!» Отак вона мене часто кличе, оповідає дід людям, що інколи заходять в сторожку. Як тільки вітер загуде, так і кличе до себе. То в комен гукне, то на дворі покличе, а часом серед ночі збудить, а не приходить, ні. Та й хвала Богу, бо засмутилась би небіжка, коли б прочитала моє життя, як воно списане на спині. І Остап охоче піднімає сорочку і показує збасаманений синій хребет, де списаний, як він каже, його життєпис. Оце ззаду пам'ятка от пана, а спереду, між ребрами, маю дарунок од москаля, кругом латаний. З тим і до Бога піду. Дорого заплатив я за волю, гірку ціну дав. Половина мене лежить на дні Дунаю, а друга чекає і не дочекається, коли злучиться з нею.